починаємо комітетські слухання нашого екологічного комітету з питань проблем затоплення шахт і забруднення питної води в межах Донецької та Луганської областей. Я буду модерувати цей захід і також буду відповідати за підготовку рекомендацій наших комітетських слухань, проєкту рекомендацій, які будуть представлені за результатами нашого обговорення. У нас на сьогоднішній день буде понад 50 різних учасників з депутатського корпусу, з урядового корпусу, з наукових кіл, а також з місцевих органів влади та з громадських організацій. Я сподіваюся на дуже плідну дискусію, тому що питання, яке ми обговорюємо, дуже і дуже актуальне як для України, так і для світу в цілому. Я собі дозволю коротенький вступ перед тим, як я передам слово своїм колегам для першої панелі. Ми говоримо про екологічну катастрофу, яка відбувається зараз в межах України внаслідок збройної агресії Російської Федерації, внаслідок війни. У світі, в міжнародному праві, є чіткі правила і відповідальність, яка встановлюється за екологічні злочини. Те, що відбувається на сьогоднішній день в Україні, в Донецькій, Луганській області, це є прикладом таких екологічних злочинів. Я хочу, щоб ми всі повернулися в травень 2018 року. Травень 2018 року – це затоплення шахти в Золотому. Затоплення шахти в Золотому, яке відбулося внаслідок того, що прорвалися шахтні води в шахтах, які знаходилися і знаходяться досі на тимчасово окупованих територіях Луганської області. Оскільки шахта Золоте пов'язана з цими шахтами, відповідно відбулося і підтоплення цієї шахти. Тоді український уряд виділив 131 мільйон гривень для ліквідації наслідків можливих техногенної катастрофи. Коли викачували воду з Золотого, не було можливості фільтрувати викачену воду, яка скидалася врешті в річку. В річку Верхня Комишеваха. В результаті цієї річки зараз можна сказати, що немає. Тому що вся флора та фауна, яка була в Верхній Комишевасі, просто зникла. Зараз води цієї річки є непридатними для споживання. Це є один приклад. Один приклад, який відбувся в 2018 році, наслідки якого є безповоротними і будуть відчутні ще поколіннями і поколіннями українців. Таких прикладів дуже багато. Чому ми обрали темою комітетських слухань саме наслідки затоплених шахт, покинутих шахт? Тому що, крім всіх інших екологічних наслідків, внаслідок збройної агресії Російської Федерації, затоплення шахт має в собі дуже, по-перше, це саме великий фактор, який впливає на забруднення, на екологічну катастрофу в межах Донецької, Луганської області, а по-друге, він це той випадок, який має дуже-дуже багато різноманітних наслідків. Основний з них – це позбавлення мешканців Донецької, Луганської області якісної питної води. Вторинні фактори, вторинні наслідки – це і просідання ґрунтів, і локальні землетруси, і спонтанні виділення газу, ну і, звісно, псування і знищення екологічної інфраструктури в відповідних регіонах. Я би хотіла, щоб зараз мої колеги, народні депутати, висловилися з приводу цього питання, цієї проблематики, і в тому числі і зі свого власного досвіду. У нас зараз слово візьме Олег Бондаренко, який є головою комітету екологічної політики. Але зразу після пана Олега я буду передавати слово Сергію Шахову, Юлії Овчинниковій, які самі є мешканцями Донецької, Луганської області і здатні з перших вуст розповісти, що там відбувається, і щоб ми відповідним чином дискусію спроєктували на пошук рішень, на задавання питань,
представникам уряду, органам місцевого самоврядування, які зараз з нами є, які на ці питання можуть відповісти. Олег Володимирович, я вам передаю слово як голові комітету. Прошу вашої думки щодо нашої сьогоднішньої теми. Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, Леся Володимирівна. Я дуже дякую Лесі Володимирівні за організацію такої значної події, як комітетські слухання з питань затоплення шахт і забруднення питної води в межах Донецької та Луганської областей. Ми розуміємо, що ця проблема, обговорення цієї проблеми давно назріло. Ми всі добре знаємо, що регіон Донецької та Луганської області ніколи не відрізнявся безпроблемністю. Тобто екологічна проблематика була притаманна цьому регіону і до 2014 року. І ми знаємо, що стрімкий розвиток промисловості, який був в цих областях, і притаманна цьому регіону певна олігархічна структура власності і управління промисловими підприємствами, все це сприяло для тому, що екологічна ситуація в цих областях, вона була далека від, м'яко кажучи, далека від ідеальної. І якщо ми зараз звернемося до питань еко-контролю з цих областей, питань моніторингу, то ми можемо побачити, що була величезна кількість нарікань до діяльності цих підприємств, промислових підприємств, які безпосередньо забруднювали і атмосферне повітря, і води, в тому рахунку питної води, водойми Донецької та Луганської області та все інше. Але, тим не менш, з моменту початку бойових дій, які були спровоковані російською агресією, по-перше, більша частина території, вона залишилася без належного екологічного контролю. Ми в якийсь час перестали розуміти, що взагалі відбувається з питаннями забруднення і повітря, і поверхневих та підземних вод. Тільки через деякий час ми почали за допомогою наших іноземних партнерів ОБСЄ, ми почали все ж таки впроваджувати систему моніторингу і збирати належні дані. Але ми розуміємо, що стан, який залишився після конфлікту, стан після бойових дій, він такий, що загрожує в будь-якому випадку, загрожує екологічною катастрофою. І це стосується і як наслідків вибухів, згоряння боєприпасів, так це величезне забруднення ґрунтів. Це стосується і безконтрольних рубок лісу, лісових пожеж, поводження з відходами, з безконтрольного здійснення викидів з боку промисловості на території цих двох областей. І безпосередньо те, до чого ми зараз перейдемо, і те, чому буде присвячене наше засідання, це підтоплення шахт прилеглих територій, що відбувається внаслідок пошкодження обладнання, знеструмлення, з накопичення підземних та поверхневих вод при контакті з шахтними водами. Шахтні води, ми добре знаємо, забруднені залізом, хлоридами, сульфатами, іншими мінеральними солями, важкими солями, важкими металами. Крім того, є величезна небезпека з використання, тобто підтоплення шахт, які використовувалися як сховище відходів, в тому рахунку радіоактивних відходів. Небезпечних відходів. Це такі шахти, як Олександр Захід, Вуглегірська, Калініна, Юний Комунар, інші шахти. Це Єнакієва,
Горлівка, Первомайськ, Макіївка, Шахтарськ, Торецьк, тобто більше 30 шахт регіону, це загроза для поверхневих підземних вод, і взагалі це майбутня екологічна катастрофа, з якою нам треба буде, якою нам треба буде владнати. Всі присутні на цьому засіданні добре знаються на цій проблематиці, або з точки зору екологічної, або з точки зору соціальної. У всіх є намір поладнати цю проблему все ж таки владнати. Я запрошую всіх до відвертого діалогу. Я запрошую всіх до надання максимально об'єктивної інформації, пропозицій, і сподіваюся, що це засідання, воно закінчиться, перш за все, безконфліктно, і, по-друге, закінчиться наданням дієвих рекомендацій з цього питання. Ще раз дякую Лесі Володимирівні і прошу передавати слово з нашим колегам. Сергію, я прошу тоді вас доповнити голову і, можливо, сказати свої побажання по результатам цих комітетських слухань. Пане Шахов. Дякую за запрошення, Олеся, на круглий стіл. З такого питання, ви знаєте, що з тих регіонів, і ця проблема почалася ще до війни, коли затоплювали шахти. Це шахта Ілліча і Максимівська, і 22-го з'їзду, Міронівська глибока, яка знаходиться на тій території. На сьогоднішній день це не просто проблема, це катастрофа, екологічна катастрофа, техногенна катастрофа. Є моменти, з яких ми, як народні депутати, повинні сьогодні вплинути на Кабмін, повинні вплинути на міжнародну спільноту, тому що це стосовно не тільки катастрофи України. Сьогодні шахтна вода л'ється в Сіверський Донецьк, і найближчим часом, наскільки повідомляють макшейдери, спеціалісти, що ця вода може потрапити забруднена в Азовське море, і далі ми можемо розуміти, що буде з усією флорою, фауною, яка сьогодні може постраждати і зараз страждає. До речі, нещодавно ми пам'ятаємо, що Первомайське вугілля пішло практично під землю, коли на 1000 метрів за горизонтом було підтоплення води, і 129 шахтарів залишилися під землею в затопі в цьому. Далі ми не контролюємо ті території Луганської-Донецької областей, правильно Олег Володимирович сказав, за юних комунарів, де був ядерний вибух всередині, і спочатку відкачували воду, а сьогодні ця вода незвісно куди пішла, по яких підземних річках, і потрапляє сьогодні і в колодязі, і потрапляє сьогодні в Сіверський Донець, за який вже говорив. Також шахти Лисичанськвугілля, це в Луганській області, в Донецькій області така ж проблема катастрофічна. Треба на сьогоднішній день ставити діагноз і виписувати потім пігулки. І також звертатися до всіх міжнародних наших партнерів, до асоціацій екологічних і техногенних катастроф, залучати вчених до цієї проблеми. Но я вважаю, вихід тільки може бути один. Якщо ми будемо розбудовувати, не руйнувати, затоплювати, а розбудовувати вугільні басейни. Чому сьогодні Україна везе вугілля з Африки або з копанок з тієї території контрабандою? Чому сьогодні практично стоїть блокада, за яку всі мовчать? Я постійно говорю, що треба блокаду знімати. І починати все ж таки, якщо ми вважаємо, що ті території – це Україна, і хто б не говорив, що сьогодні це торгівля з колаборантами або з військовими і так далі. По-перше, Україна втрачає сьогодні позицію в екології, а через це гинуть люди. Ми бачимо, до мене в приймальню по 40 людей, а в мене 26 приймальні по області, по 40 людей в місяць з раковими хворобами приходять люди і діти, і не тільки люди вже з сивою головою, і різні хвороби, які сьогодні виникають через цю проблематику. Ми її не бачимо, вона нібито під землею сьогодні, але ми відчуваємо на здоров'ї наших близьких, рідних,
і людей, які проживають на тих територіях. І зараз ця катастрофа перетворюється на найгіршу катастрофу, нібито в Чорнобилі. І ну, хотілося б заслухати ну, людей, які сьогодні присутні, яка пропозиція буде від фахівців в цій галузі, як ми можемо допомогти, як народні депутати, ну, в вирішенні цієї проблеми. Ну, я бачу, треба тільки об'єднувати практично і звертатися, і стукатися у всі двері, щоб нас Кабмін чув, що треба сьогодні... сьогодні не тільки думати, як політично там вигравати, а головне, щоб сьогодні зупинити цю біду. Дякую. Якщо є якісь питання, я можу теж відповідати на них, тому що я багато знаю. Колеги, доброго дня. Вікторія Гриб, якщо можна, також прошу слово. Так, Вікторія, давайте. Ще раз добрий день. Колеги, тема дуже актуальна. Ми піднімаємо її вже на протязі останнього року. І, до речі, коли я створювала міжфракційну групу «Трансформація вугільних регіонів», вона стосувалася і цієї теми в тому числі. Ми сьогодні що маємо? В Кабінеті міністрів була створена робоча група, ну, координаційна рада з трансформації вугільних регіонів. Туди входять безпосередньо представники всіх міністерств. Це Міністерство енергетики, Міністерство фінансів, Міністерство економіки, Міністерство соціальної політики, Міністерство регіонального розвитку. Ця координаційна рада, вона очолюється прем'єр-міністром. Група депутатів також входить до складу робочої групи. І оці питання, і екологічні в тому числі, розглядаються і будуть обов'язково розглядатися на цій робочій групі. Я пропоную тут об'єднати зусилля, тому що самотужки ми з вами, на превеликий жаль, нічого не вирішимо. А от якраз з Кабміном там можна працювати. Ця проблема є не тільки на території, яка сьогодні не контролюється українським урядом. Ця проблема також є на території України, я маю на увазі на нашій території, яка контролюється нашим урядом. Чому? Тому що шахти на сьогоднішній день, дуже багато шахт, вони не працюють. І в них немає коштів також на забезпечення екологічної безпеки. Нам необхідно приділяти тут більше уваги зараз безпосередньо цьому сектору, не тільки виплачувати заробітну плату, яку сьогодні, на превеликий жаль, ми, знаєте, постійно заборговуємо перед людьми, особливо, ну тут не особливо, а тільки перед державними шахтами. Але проблема є і з приватними шахтами в тому числі, і нам необхідно тут підвищити, можливо, і допомогу, не тільки допомогу, а щоб ми хоча б розуміли, що сьогодні існує на територіях. Коли я спілкуюся з місцевим самоврядуванням, вони постійно скаржаться. Це я говорю зараз про вугільні регіони. Вони скаржаться на те, що шахти не працюють, і тут я погоджуюся зі своїм колегою паном Шаховим з того приводу, що нам необхідно вкладати вугільну галузь, але ми повинні з вами також бути реалістами і розуміти, що зараз весь світ відмовляється від вугілля. Але для того, щоб відмовитися від вугілля, необхідно в першу чергу забезпечити ті регіони додатковим бізнесом, додатковими робочими місцями, щоб шахтарі ні в якому разі не залишилися без роботи, а міста без, в даному випадку, податків, які вони отримують від вугільної галузі. Це комплексна проблема. Знову ж таки, дякую уряду і прем'єр-міністру, що вони почали цим дуже ретельно займатися. І я пропоную, щоб в тому протоколі, який, можливо, буде по результатах нашої зустрічі, ми обов'язково включили доручення тоді прописати, щоб ця тема екологічної безпеки була включена до списку тих тем, які зараз будуть розглядатися на координаційній раді з трансформації вугільних регіонів. І як керівник робочої групи з трансформації вугільних регіонів Верховній Раді, я готова буде передати потім і бути зв'язуючим таким дзвіном між Верховною Радою та цим координаційною радою. Дякую дуже, пані Вікторія. Це дуже гарний сигнал, що в нас іде співпраця із урядом, із Верховною Радою. І, безумовно, питання екологічної безпеки має бути
не лише підсвічене, але ми маємо і виділяти і власні ресурси на забезпечення екологічної безпеки, а в тих районах, регіонах, які зараз не підконтрольні Україні, там, ймовірно, будемо працювати з міжнародними партнерами, залучатися їх підтримкою, їх допомогою. Сьогодні в нас є ще цілий окремий блок спікерів, які саме представляють наших міжнародних партнерів, які співпрацюють з Україною в цій сфері. Я би хотіла запитати, чи є ще народні депутати, які бажають висловитися серед наших спікерів, тому що я не бачу всіх, багато хто зареєстрований не під своїми іменами, а під дещо іншими псевдонімами, скажімо так. Тому, якщо є ще хтось зі спікерів з числа депутатського корпусу? Ні, немає, так? Тоді ми переходимо до урядової панелі. Я би хотіла запросити до слова представників Міністерства енергетики. В нас заявленим спікером є Олександр Олексійович Зорін, заступник міністра енергетики. І дуже хотіли б почути, ми, напевно, всі, вашу позицію щодо ситуації з шахтами. Можливо, ви нам наведете деяку статистику, про яку зараз іде мова. І яка з них є державними, які з них є приватними, в якому вони стані знаходяться, і яка, можливо, ви можете озвучити стратегію державну щодо цього питання і деякі цифри щодо фінансування ліквідаційних заходів для того, щоб попереджати техногенні катастрофи. Дякую. Міністерство енергетики, запрошую вас до слова. Доброго дня, шановні присутні. Значить, деяка така довідкова інформація. В нас існує загроза підтоплення державних вугільних підприємств блоку шахт, які знаходяться на тимчасово на підконтрольній українській владі території. Ну, це вже було озвучено. Але є такий перелік шахт, я зараз його процитую. Значить, є шахта у Донецькій області, шахта Панфілівська, шахта Жовтнева, шахта Заперевальна номер 2, шахта Червона Зірка, шахта Капітальна, Наклонна. І ще, не буду перелічувати, тут ще десь 23 шахти. В Луганській області такий же список на 23 шахти. Це шахти, які знаходяться на непідконтрольній території. Як вже казав і пан Сергій Шахов, і пані Вікторія, да, дійсно існує гроза, і приклад шахти «Золоте», яке знаходиться на нашій території, це найяскравіший приклад. Коли дві шахти «Голубівська», «Первомайська» були затоплені, просто, будемо казати, перестали качати воду. Є певна гідрологічна зв'язок. І тому вся та вода, яка повинна була відкачуватись на той території, вони знаходилися в програмі гідрозахисту, тобто повинні були, і були за бюджетні кошти до бойових дій побудовані там і очисні споруди і так далі, щоб виникнути того забруднення. Але самостійно, без всякого на то, значить, повідомлення, було прекращено прокачка води, і тому пішло затоплення шахти «Золоте». По шахті «Золоте» шахта ця має зв'язок з діючими шахтами Тоштівська, Горська, Карбоніт. Тому якщо припинити там, допустимо, чи якась там техногенна аварія, а там багато чого є, і дуже погана лінія електропередач, і постійно шахта знаходилась, ну, дякуючи зараз там домовленостям, що вже нема таких інтенсивних бойових дій, а постійно була в зоні бойових дій, тому загроза та була, ну, така невминуча. Були виділені кошти зі спецфонду на облдержадміністрацію для постройки очисних споруд і комплексу водовідливу. На жаль, ну, це вже займаються інші органи, вони пішли не так, як треба, не були ці кошти використані. І процес зупинився. До того моменту, до минулого року, ніхто, будемо казати, предметно шахтою «Золоте» не займався. Наразі в міністерстві проведена науково-технічна рада, були запрошені всі інститути, винесене рішення передати шахту в «Укргідрозахист». Але питання шахтних вод, яке буде, ну, от стоїть зараз, як вже сказав пан Сергій, що вода попадає
може дойти до Азовського моря і до річки Дона, до речі, то вона, проблема ця, нікуди сама не дінеться. Тому неодмінно треба, як казала пані Вікторія, от в програмі комплексу трансформації вугільних регіонів, та є штаб у нас по надзвичайних ситуаціях, негайно, і це, якби ми це питання закладували в бюджет 2021, для того, щоб ці питання з тими комплексами були вирішені. Значить, які ще в нас загрози? Я вже не буду казати за центральні регіони, де в нас славнозвісна є шахта така Юнком, в якій знаходиться, будемо так казати, як його називають, кліваш об'єкт, яке було випробування ще в радянські часи, випробування підземного ядерного взриву. І ми не знаємо, що там твориться, немає ніякого моніторингу, тому прохання таке і виходити на тристоронню контактну групу в зв'язку з тим, що ми, бо через підземні, будемо казати, сполучення, ця вода забруднена, а там цезій, і він храниться дуже довго, може дойти теж до питних річок, як Сіверський Донець і так далі, і тому подібне. Це вкратці все. Є наші пропозиції, які видвинуті були на технічній нараді. Звернутися, перша пропозиція, звернутися до тристоронньої контактної групи в місті Мінську з урегулювання ситуації на Донбасі щодо розгляду питання необхідності моніторингу в вертикальних стволах шахта Первомайська і Голубійська, що знаходиться на непідконтрольній території. Це суміжні шахти з Золотим. Додатково повідомляємо, що була створена міжвідомча робоча група з аналізу проблемних питань. Але, на жаль, ця міжвідомча група проводить певну роботу, її треба поновити. В тому числі, ну, в зв'язку з тим, щоб був більш кращий моніторинг ситуації, та всі ті питання, вони, як їх сказано, пропонувати, теж звернутися до тристоронньої контактної групи. Ну, в мене так коротко все, якщо питання, бо... Олександр Олексійович, можна питання? А чи не запізно зараз піднімати питання про моніторинг? Безумовно, це важливе питання, воно має відбуватися, але чи не разом з моніторингом не варто було би зауважити про заходи, які мають бути вжиті вже зараз, негайно, для того, щоб не допустити катастрофи? Наприклад, якщо ми говоримо про шахтні води, чи не мають бути забезпечені належно працюючі насосні станції, якесь обладнання заведене, яке здатне справитися з цією проблемою. Леся Володимирівна, на жаль, ці питання повинні були підніматися з 17-го року, але, як то кажуть, до цього не дійшли руки. Зараз воно стоїть актуально, і оцей склад міністерства, який зараз працює, вона стоїть на острії і в міністра нашого, і тільки почали роботати, і науково-технічні ради, і так далі, і тому подібне. Бюджетного фінансування на ті роботи теж не було, тому ми зараз, от і всі наші пропозиції зводяться к тому, щоб не допустити екологічної катастрофи, бо 17-го року це був голос вопіющого у пустелі. Зрозуміло, а про які суми бюджетні йде мова? Чи ви маєте зараз ці цифри, чи, а якщо ні, то чи зможете їх надати? Значить, для, по-перше, для проєктних робот ми запрошували десь 4 мільярди на шахти, які підлягають реструктуризації взагалі. Ну, ціна проєкту для шахти Золоте та для її утримання десь порядка 180-200 мільйонів на рік. Це буде в проєкті вже точно, сума ця понятна. Ця шахта буде існувати дуже довго, тому що оскільки вона має зв'язок з шахтами, я вже казав, Тошківська, Горська і Карбоніт, то це буде, ну, довічна водокачка. Але ще певні кошти, які виділялися, я казав вже, на держадміністрації, треба відновити цей проєкт. Вони були зі спецфонду виділені, але і бойові дії помішали, і таке все інше. Я не буду ряд факторів тих перераховувати, але ті очисні споруди необхідно добудувати. Бо той регіон, інакше, в будь-якому випадку, зробити ЛЕП, яка, ну, через 2-3 дня, як вітер піднявся, вже опори попадали.
Ну, є певні питання, проєкт розроблений, треба його просто, я маю думати, що бюджет буде прийнятий, і з наступного року буде фінансування, будемо виконувати цей проєкт. Дякую вам, Олександре Олексійовичу. Буду також вдячна за ці рекомендації, якщо ви зможете продублювати на комітет. І теж сподіваюся, ми з вами поспілкуємося ще до того. Дякую. Безумовно, пропозиції ми подамо, наші спеціалісти обґрунтовані пропозиції подадуть на комітет. І буде пані Вікторія виступати на тому штабі трансформації вугільних регіонів. Така ж пропозиція наступає їй. Дякую. Ну, за Міністерством енергетики логічно, щоб виступило Міністерство екології зі своєю позицією. В нас був заявлений також заступник міністра Стрілець Руслан Олександрович, але напевне, буде в нас від Міністерства екології пані Олена Колтик, директорка департаменту з питань управління відходами та екологічної безпеки. Олена Тарасівна, прошу вас до слова. Так, доброго дня, дякую. На жаль, в Руслана Олександровича вийшла накладка у графіку, тому він не зміг бути присутній на комітетських слуханнях. Хотіли б подякувати народним депутатам, що ви сьогодні піднімаєте таку дуже важливу тему як для екології, так і для взагалі нашої держави. І хотіли би сказати, що війна дійсно руйнує довкілля, і військова агресія Російської Федерації призвела дійсно до виникнення цілого ряду небезпечних впливів і на ґрунти, і на ландшафти, в тому числі на поверхневі підземні води, які ми сьогодні обговорюємо. За оцінками експертів програми ООН з навколишнього середовища, лише за 2018 рік в Донбасі зруйновано екосистеми на території щонайменше 500 тисяч гектарів, в тому числі 18 природних заповідних територій, і постраждало близько 150 тисяч гектарів лісів. Тому в даному контексті варто піднімати не лише тему затоплення шахти і впливу на водні об'єкти, але й інакші сфери екологічні. І дане питання нами обговорюється в рамках тристоронної контактної групи. Існує підкомітет екологічний, який окремо обговорює ці екологічні проблеми в регіоні. Але, на превеликий жаль, на сьогоднішній день консенсусу в рамках роботи цієї групи не досягнуто. Хотіла б зазначити, що основною проблемою по регуляції і моніторингу даного регіону є відсутність інформації, тому що більшість все-таки затоплених шахт знаходяться або в так званій сірій зоні, де відбуваються бойові дії, або на території, яка є тимчасово окупована. Тому дуже обмежені в інформації фактичного стану, що відбувається, тому були б дуже вдячні налагодження ще кращої співпраці з Міністерством енергетики стосовно обміну інформації. На даний момент ми ведемо зараз ще переговори стосовно можливості зняття даних стосовно реальної ситуації в регіоні з космічних знімків через космічне агентство. Попередньо, за їх даними, є можливість отримання актуальної інформації стосовно ситуації в даних регіонах. Стосовно затоплення шахт, багато було сказано Міністерством енергетики і депутатами, тому повторюватися не буду. У них зараз ризик стосовно забруднення об'єкту все-таки в рамках затоплення, забруднення, точніше, підземних вод. І, відповідно, основний ризик для населення – це є забруднення колодязів і водної питної води, яка потрапляє людям. Але окремо, крім затоплення шахт, те, що стосується питної води, хотіли би звернути увагу і народних депутатів, і учасників цього комітетського слухання на великий ризик потрапляння, забруднення поверхневих вод через збирання промислових відходів в оцій якраз сірій зоні, де відбуваються періодично бойові дії. Зокрема,
Йде мова про шламонакопичувачі та хвостосховища, таких підприємств, наприклад, як Авдіївський коксохімічний завод, Інкор НК, ПАТ ЦСВ Держинська. А у 2019 році проектом ОБСЄ було проведено аудит цих підприємств, були надані певні рекомендації, але все-таки внести якісь реальні дії, реальні вирішення проблеми дуже складно через те, що все-таки об'єкти перебувають на цій непростій території, назвам так, і вжити якихось заходів дуже складно стосовно даних зберігання промислових відходів. Дякую, колеги. Можливо, якісь будуть питання, пропозиції, готові враховувати, долучатись, тому що питання є дуже непросте і актуальне, важливе для нас всіх. Дякую. Олена, так само питання. А чи залучене Міністерство екології в цю робочу групу по трансформації регіонів шахтних, про яку згадувала пані Вікторія Гриб і Міністерство енергетики? Дивіться, я не впевнена стосовно саме цієї групи, але ми беремо участь в цьому комітеті, підкомітеті окремо в рамках тристоронної контактної групи, в якій ведуться переговори з ЛНР і ДНР, керівниками, але ж кажу, маю оновлену інформацію, ми не залучені в цій робочій групі, про яку ви кажете, тому ми тільки в рамках тристоронних контактів приймаємо участь, є окреме питання екології, але ж кажу, через те, що питання є непросте, консенсусу не було досить досягнуто. Цю контактну групу очолює перший заступник міністра Свириденко. Ось тому беремо участь в такому контексті, але якщо є ця робоча група, готові долучатися, просто надайте інформацію. Так, колеги, мені здається, там була проблема саме з тим, що на той час, коли формувалася ця координаційна рада, тоді ще питання екології, вони були з Міністерством енергетики. А потім вже було так розділено, саме тому необхідно залучати зараз Міністерство екології до цієї координаційної ради трансформації вугільних регіонів. Дякую, я також буду піднімати це питання. Я дуже підтримую, щоб міністерство було залучено, позиція екологів була висловлена, екологічної політики державної теж питання були враховані в цій координаційній раді. І я думаю, що на цьому все, ваші пропозиції ви надсилайте, так само будемо їх розглядати, і, можливо, будуть деякі додаткові запитання щодо ролі і як ми можемо посилити екологічні позиції, екологічні питання в рамках переговорів тристоронньої контактної групи. Бо це теж важливо, бо не потрібно забувати, що одним із вирішальних факторів подолання екологічної катастрофи в Донецькій, Луганській області є і роль країни-агресора Російської Федерації. Якщо з ними не буде належного діалогу щодо цього, якщо не буде розуміння з тієї сторони з тим, щодо того, з якою проблемою ми маємо всі справу, то, на жаль, тут діла не буде. Добре. Далі, після Міністерства екології. В мене заявлені були представники Державної екологічної інспекції. Вальований Андрій Миколайович, я так розумію, що зараз бере участь в нараді, замість нього є представники Державної екологічної інспекції? Є, так. Начальник управління Державного екологічного нагляду контролю природних ресурсів. Щирюк Віктор Миколайович. Добре. Слухаємо ваші пропозиції. Хочу сказати, що Донецька, Луганська область і до військової агресії Російської Федерації, особливо після того, так як частина території залишилась непідконтрольною територією України, мала великий значний техногенний вплив на використання природних ресурсів і дотримання норм екологічної безпеки даного регіону. Хочу сказати, що
територіальними органами Державної екологічної інспекції, які знаходяться на цій території, це в Донецькій області і в Луганській області. Здійснюються заходи державного нагляду контролю, в тому числі по відношенню до теми обговорення. Це шахти, які прозвучали нині. Це і шахта Короченка, яка, на жаль, відповідно зараз є банкрутом, і відокремлений підрозділ шахта Золоте державного підприємства «Первомайськвугілля». По даним суб'єктам господарювання проводили заходи державного нагляду контролю у минулому, в попередньому році, і до даних суб'єктів господарювання застосовували заходи впливу, якими є адміністративні, майнові, з пред'явленням відповідно заподіяних державі збитків, зокрема це по відокремленому підрозділу шахта Золоте, це на 251 тисячу гривень, за скид в період з 24 квітня 2018 року по 20 березня 2019 року неочищених стічних вод зачитних споруд в річку Верхня Камишеваха з перевищенням затверджених нормативів забруднюючих речовин. По даному підприємству також були направлені матеріали до, за ознаками злочину проти довкілля, до органів внутрішніх справ, в даному випадку до органів поліції, і, зокрема, Попаснянським відділом поліції розпочати досудове розслідування у кримінальному провадженні від 8 лютого 2019 року. Крім того, були направлені цілий ряд листів, особливо це стосується по відношенню до шахти Короченка, яка є банкрутом. Листи направлені в червні місяці поточного року до Селидівської міської ради, прокуратури в Донецькій області та Донецької обласної державної адміністрації щодо вжиття заходів реагування щодо діяльності даної шахти в межах наданих повноважень, враховуючи, що дана шахта є банкрутом. Хотілося б сказати, що ми діємо в рамках основного закону Конституції, який статтею 19 чітко визначено, що правовий порядок в Україні ґрунтується на тому, що ніхто не змушений робити те, що не передбачено Конституцією і законодавством. На жаль, відповідно законодавче поле регламентує Закон України про заходи державного нагляду контролю у господарській сфері для всіх контролюючих органів, на діяльність на яких поширюється даний закон, і про Закон України про тимчасові заходи на період проведення антитерористичної операції, який прийнятий був у 2014 році. От по відношенню до даного закону Державна екологічна інспекція в рамках парламентських слухань на кабінет міністрів профільного комітету подавала пропозиції щодо внесення змін до статті 3 з метою надання територіальних органів повноваження на здійснення планових заходів, так як цей закон передбачає, що ми маємо право тільки здійснювати позапланові заходи за зверненням підприємств чи громадян, чи колективне звернення тільки для підприємств з високим ступенем ризику для навколишнього природного середовища. І, на жаль, відповідно, провести перевірку даних суб'єктів господарювання в повному обсязі згідно уніфікованої форми акту, яка включає 10 додатків, ДЖК інспекції даних областей, відповідно, не мають можливості. Щодо результативності, допустимо, що ж здійснюють інспекції двох областей, відповідно, на даній території, то можу сказати по відношенню до збитків, які розраховані були Луганської, допустимо, інспекції і Донецької. Якщо говорити про Луганську область, то в минулому році було нараховано збитків на 11,6 мільйонів гривень, пред'явлено претензії на відповідну суму, в примусовому порядку, відповідно, уже стягнуто, відповідно, певну частину. За рішенням суду обмежено призупинено діяльність 4 суб'єктів. Це по 2019 року. В поточному році також, відповідно, ці заходи здійснювалися, як відповідна інспекція Луганської та Донецької областей. За результатами заходів до правоохоронних органів скеровуються матеріали за ознаками злочину проти довкілля, за якими, відповідно, відкривається кримінальне провадження. Хотів би сказати, що цим заходи інспекції не обмежені. Ми в відповідності до правових засад направляємо матеріали до суду, відповідні позовні заяви для прийняття судами рішення обмежень про тимчасову заборону діяльності суб'єктів господарювання до усунення
вимог природоохоронного законодавства, чи наявність відповідного висновку з оцінки впливу на довкілля, чи інші правоустановлюючі документи, до яких віднесені дозволи на спецводокористування, на спеціальні дозволи на надрокористування чи викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря. Ми б хотіли все-таки, щоб ми були почуті і дані зміни до закону, який був озвучений, це про тимчасові заходи на період проведення антитерористичної операції, все-таки суб'єктам законодавчої ініціативи, до яких віднесено президент, народні депутати і уряд, щоб все-таки ці зміни були внесені. Якщо якісь будуть питання... Колеги, якщо можна коментар? Будь ласка, я слухаю. Так, ви знаєте, я чудово розумію, що в кожного з нас своя робота. Так. Але коли безпосередньо зараз на шахтах, в шахтоуправлінні, немає коштів і на сплату заробітних плат, то ми ж з вами розуміємо, що треба вирішувати проблеми не тільки таким чином, щоб робити перевірки і потім призначати штрафи, тому що їм немає з чого сплачувати. І, наскільки я не помиляюся, це є державні шахти, правильно? Так, про які звичайно. Ви говорите? Так. Це державні. Тобто ви на державу Україна наклали штрафи, щоб вони сплатили, переклали з однієї кишені в іншу. Тут треба вирішувати комплексну програму. І комплексну програму треба вирішувати не тільки з точки зору перевірок і з точки зору сплати штрафних санкцій, а з точки зору того, щоб в них були кошти на те, щоб вони виконували свої зобов'язання. І я закликаю зараз і комітет, щоб ми протокол обов'язково включили зараз, що в даному випадку роль екологічної якраз безпеки і інспекції повинна бути в тому, щоб ви пропонували надати додаткові кошти обов'язково на ці шахти, чи якось повпливати, щоб ми розуміли, коли будуть розглядатися і розподілені на декілька критеріїв ті шахти, які ще будуть працювати, які мають подвійне призначення, і шахти, які будуть закриватися. І от якраз тут я бачу вашу роль в першу чергу. Якщо не виконується роль по екологічній безпеці і порушуються правила, то от якраз ті шахти в першу чергу повинні підлягати під трансформацію. Але на трансформацію, знову ж таки, необхідна велика кількість грошей. Дякую. Дякую за коментари. І, відповідно, можу додатково сказати, що якщо це державне підприємство, вони знаходяться під підпорядкуванням Міненерго, то в даному випадку дане міністерство повинно закладувати кошти на утримання і дотримання норм екологічної безпеки саме на цих шахтах. І я вам кажу, дане міністерство заклали кошти, але вони не проходять, бо в нас в бюджеті з вами на сьогоднішній день національному коштів не вистачає. І в тому є проблема. Ну, є ж ще державний фонд з охорони навколишнього природного середовища. Відповідно. Колеги, я попрошу. Так. Дивіться, питання є значно глибшим, ніж просто прийти з перевіркою дійсно на підприємство, яке не виконує свої екологічні зобов'язання, діє не згідно з законом. А тут я погоджуюсь. Але говорячи про те, що питання є значно глибшим і системнішим, я звертаю в першу чергу увагу на те, що зараз вся країна, не лише окремі області Донецька і Луганська, знаходяться в процесі трансформації. В процесі трансформації якому? Ми рухаємося до декарбонізації. Це означає, що протягом наступних 30-50 років нам потрібно буде відмовитися від викопних видів палива, до яких належить і вугілля, яке видобувається на шахтах. І тут питання вирішувати просто накладанням чи не накладанням штрафу, ну, напевне, це занадто було би просто. Дійсно, має пройти системний аналіз, бути проведений. Я так розумію, що відповідна координаційна рада чи група по шахтам цим займається зараз. Має бути інвентаризація всіх підприємств, які зараз працюють, щодо питання їх прибутковості, збитковості, кількості забруднюючих речовин, які вони продукують, впливу на довкілля, впливу на здоров'я населення, а також мають бути поряд з цим проаналізовані і соціальні фактори,
які будуть випливати, якщо та чи інша шахта буде закритою або продовжить працювати. І відповідно, співставляючи цифри, співставляючи бюджети, ми вже зможемо прийти до якогось адекватного рішення, яке буде безумовно вигідним для всієї держави, а також для окремих громад. Пані Вікторія, так? Так. Я з вами погоджуюся на 100%. І саме тому я якраз і запропонувала правкою в бюджет на 2021 рік додати 119 мільйонів зараз на розробку і всієї документації, на реалізацію вже якихось проєктів, які будуть в рамках трансформації вугільних регіонів. На превеликий жаль, бюджетний комітет не підтримав цю правку, і я буду просити всіх депутатів підтримати цю правку в залі, коли ми будемо вже проводити слухання щодо другого, я маю на увазі, друге слухання по бюджету. Дивіться, я дякую тоді Держекоінспекції, Держводагентство також з нами, я знаю, і після нього я би хотіла заслухати Міністерство охорони здоров'я, тому що, здавалось би, можливо, це міністерство не найбільш прямо пов'язане з ситуацією, але насправді ситуація має безпосередній вплив на життя та здоров'я людей. Тому спочатку Держводагентство щодо наслідків для водних ресурсів. Доброго дня, шановні колеги. Я Ольга Лисюк, директор департаменту водного менеджменту. Ми дуже актуальне питання, яке піднято сьогодні на слуханнях, комітетських слуханнях. Стосовно басейну річки Сіверське Донецьке, тут ми вплив вугільної промисловості, як та підконтрольні, так і не підконтрольні території. Ми відслідковуємо по річці Бахмутка і казенний торець. Практично всі ці підприємства розташовані в басейні цих річок. І оскільки це притоки Сіверського Донця, а Сіверський Донець є джерелом питного водопостачання, було водопостачання для Донецької, Луганської областей, тому саме ці питання ми відслідковуємо. Я зараз буду говорити про систему моніторингу. Система моніторингу, з якою ми забезпечуємо, як суб'єкт моніторингу, забезпечуємо питання щодо басейну річки Сіверського Донця та на річках Приазов'я. І якщо говорити про непідконтрольну територію, то річка Бахмутка і казенний торець впадають в річку Сіверський Донець нижче питного водозабору на канал Сіверський Донець-Донбас. І це основна артерія питного водопостачання для Донецької області, і важливо, щоб саме тут вода, тому негативного впливу ми не відслідковуємо саме від вугільних шахт на цьому питному водозаборі. Де може потенційно бути вплив від шахи, від вугільної промисловості, від скиду шахти, з шахт, які не використовується, це на Луганську область, зокрема на Попеснянському водозаборі. Зараз моніторинг той, який ми проводимо на басейні Сіверського Донця, свідчить про перевищення по показниках таких, як місто важких металів, по цинк, там цинк, у нас є забруднення по цинку, по залізу загальному. Але це такі показники, які підтримуються, в принципі, на протягом останніх 3-4 років. То критично і такої ситуації не відслідковуємо. Для того, щоб дійсно відслідковувати ситуацію по впливу всіх пріоритетних забруднюючих речовин, ми розширили систему моніторингу. Доступ до цієї інформації є на сайті Держводагентства. Кожен заінтересований може, всі органи виконавчої влади, заінтересовані органи можуть до нас звернутися, подивитися на цю ситуацію. Але наразі, які наші дії в подальшому? Як ми бачимо рішення цих проблем? Ви знаєте, що Україна взяла курс на впровадження інтегрованих підходів управління водними ресурсами. Зокрема, стратегічний такий напрям – це розробка плану управління річковим басейном. Цей процес розпочався вже по Сіверському Донцю. Ми виконали великі 5 розділів цього плану управління вже виконали. І, зокрема, виконали такий напрям, як антропогенний вплив на якісний стан вод. Тому заходи, програма заходів щодо покращення якісного стану вод, в тому числі впливу шахтних вод, там де вплив шахтних вод, буде розглядатися при формуванні програми заходів по плану управління річки Сіверський Донець. Наша пропозиція до протокольного рішення
слухань, які сьогодні розглядаються, це забезпечити моніторинг, суб'єкта моніторингу, забезпечити комплексний такий операційний та діагностичний моніторинг басейну річки Сівер для того, щоб інформувати як населення, так і органи виконавчої влади, ну і для прийняття подальших рішень. Оперативно відслідковуємо, автоматизовані пости працюють, вони встановлені Донецькою цивільною адміністрацією, ми також маємо до них, маємо, відпрацьовуємо цю схему, відпрацьовуємо інформацію і готові нею ділитися з усіма зацікавленими сторонами. Дякую. Дякую дуже. І Міністерство охорони здоров'я. Так, Міністерство охорони здоров'я у нас мав бути Оперчук Анатолій Павлович, завідуючий відділом епідеміології неінфекційних захворювань та факторів навколишнього середовища Центру громадського здоров'я. Анатолій Павлович, ви з нами? Очевидно, Анатолія Павловича з нами немає, хоча дуже шкода, тому що це одне з міністерств, яке би мало також відслідковувати ситуацію. І будуючи цей логічний зв'язок між екологічними факторами та наслідками для здоров'я громадян, вибудовувати певну державну політику і впливати, і також бути залученим до відповідних робочих груп в Міністерстві енергетики, в Міністерстві екології. І ці фактори мали би в першу чергу, чи в одну із основних черг, враховуватися при прийнятті рішень щодо подальшої ситуації. Але добре, будемо направляти звернення і отримувати інформацію таким чином. Так, далі у нас є представники безпосередньо Донецької і Луганської облдержадміністрації. Я прошу Володимира Юрійовича Губанова, якщо він з нами, це начальник управління атмосферного повітря, водних ресурсів, надрокористування та оцінки впливу на довкілля Департаменту екології і природних ресурсів Луганської області. Так, добрий день, добре чутно. Так, дуже добре, дякую, що приєдналися. Скажіть, будь ласка, ваше бачення, і тоді так, зразу після вас Литвинов Артем Вікторович. Дуже попрошу вас це саме по Донецькій області зробити. Ну, насамперед, хотілося б зауважити, що проблема у нас, ми вже говорили, що склалася у попередні роки, ще довоєнні. Зараз вона тільки загострилась. Стосовно питання збереження питної води в Луганській області, між іншим, треба вирішувати в тому числі і на те, що ми можемо впливати, в принципі, це на діючі шахти на підконтрольній території. Жодна шахта не обладнана на сьогодні очисними спорудами, які можуть ефективно здійснювати очистку води. Стосовно, знову ж, збереження води. В Луганській області, зважаючи на її малу забезпеченість поверхневими водами, підземні води є єдиним джерелом, яке в повному обсязі на сьогодні може бути забезпечувати потреби, враховуючи зменшене використання підприємствами підземної води. Але на даний момент намітилась така нездорова тенденція, як знищення існуючих запасів питної води, що я маю на увазі, воду підприємством діючим, да, промисловим, зважаючи на те, що водозабори працюють не на повну потужність, знищуються, ліквідуються, частково ліквідуються питні водозабори, зменшуються їхні санітарні охоронні зони для проведення господарської діяльності в цих зонах. І це вже не поодинокі випадки, і ну, це ті підприємства, які ну, намагаються хоча б працювати в правовому полі, да, щоб отримати доступ до якоїсь території, вони змінюють санітарні зони, ліквідують водозабір. Є підприємства, які вже працюють в охоронних зонах водозаборів, четвертий рік, і, на жаль, на сьогоднішній день жодних дієвих заходів з боку контролюючих органів до них не було застосовано. Це я маю на увазі водозабір Борівський 2 в Луганській області, в санітарній зоні якого працює підприємство
з пошуку та видобування газу та нафти АЛД, який з 2017 року працює в санітарній зоні цього водозабору. На жаль, наші звернення до центральних органів виконавчої влади, до контролюючих органів за 3 роки не призвели до жодних зрушень. Зверталися останніми навіть до РНБО. Ну і взагалі ситуація осталась на тому ж рівні. Ніхто її не вирішує. І питання збереження, ну треба визначитись, чи потрібні в Луганській області взагалі в такому об'ємі зберігати підземні води, які, ну, за окремими показниками не відповідають, а взагалі то це якісна вода питна. І вирішувати пріоритетність, скажімо, діяльності, що для нас важливіше, зберегти цю підземну питну воду або діяльність підприємств, яка ще, ну, невідомо до яких там вона наслідки може призвести. Наприклад, товариство АЛД, там, да, яке пробурило свою газову свердловину у водозаборі, за інформацією Лисичанського водоканалу, підприємства, в разі аварійної якоїсь ситуації, може призвести до надзвичайної ситуації, коли понад 60 тисяч населення залишиться взагалі без водопостачання. Інше питання – неврегульованість там нормативних актів, законодавства екологічного. Теж звертаємось постійно до центральних органів з ініціативою внесення змін до законодавства. Ну, чомусь не чують нас і не бажають. Є такий закон, прийняли у нас другий рік діє, де, про оцінку впливу на довкілля. Є вже досвід результатів роботи цього закону. Є наші пропозиції, які ми надсилали до Міністерства навколишнього природного середовища, охорони навколишнього природного середовища, які потребуються зміни для повної реалізації тих цілей, для якої приймався закон. На жаль, теж поки ніякої реакції ми не отримали на наші звернення неодноразові. Стосовно моніторингу, стосовно якраз шахти «Золоте», де, за кошти екологічного фонду в 2019 році було розроблено проєкт щодо будівництва 5 спостережних свердловин. Місця були визначені за рекомендацією державного підприємства «Схід ДРГП» для моніторингу якраз за станом підземних вод в районі підтоплюваних шахт. Реалізували будівництво 3 свердловин, по яким... Не чути мене? Реалізували будівництво 3 свердловин, по яких вже є результати моніторингу, є значні перевищення, вони в рази перевищують нормативи по забрудненню, ну, взагалі-то з мінералізацією та жорсткістю води. 2 свердловини були не побудовані з причини того, що до тієї території ми не змогли отримати доступ та гарантії безпеки будівництва цих свердловин. Стосовно будівництва очисних споруд на шахті «Золоте», да, за кошти екологічного фонду також було замовлено компанії «Центр трансферу наукових технологій» розробку проєкту з будівництва очисних споруд на шахті «Золоте». На жаль, після неодноразових доопрацювань цього проєкту ми вимушені були звернутися за невиконання технічного завдання, яке ставилось перед розробниками, до суду з метою повернення цих коштів. Той проєкт, який вони розробили, ну, ми вважаємо, що кардинально не відповідає тим вимогам, які ми виставляли щодо виконання екологічних вимог законодавства. Алло, можна вопрос задати предыдущему виступаючому?
Так, почекайте, давайте йти по регламенту, я перепрошую. Зараз давайте вже Володимир Юрійович завершить і потім будемо запитання. Добре? Володимир Юрійович, я вас буду просити все-таки завершувати, але, зокрема, мене зацікавило ваше посилання на процедуру оцінки впливу на довкілля, в чому там є нюанси. У нас з нами була пані Марина Тищенкова, яка з Міністерства екології якраз є завідувачкою департаменту, який відповідає за оцінку впливу на довкілля. Якщо ви можете озвучити питання тут, вона або відповість, якщо вона ще з нами, або ж ці питання будуть їй адресовані напряму. Ну, зараз я не буду, мабуть, озвучувати, тому що ці питання, ну, це на два листи питань, які можна тут озвучувати півгодини, тільки перераховувати їх. Багато питань, основні питання, це відсутність визначених кола експертів, які можуть залучатися до проведення оцінки впливу на довкілля, і незрозумілий порядок оцінки. Тобто критеріїв немає, за яким треба проводити оцінку впливу на довкілля і визначати її якість проведеної роботи. Ну, ще багато інших там питань. З цими питаннями дійсно в нас була теж дискусія з міністерством окремо, і зараз готуються методичні рекомендації для підприємств щодо висвітлення, ну, принаймні, другого запитання, яке ви поставили. Окей. Я би попросила... Я Ліся Володимирівна, я на связі, якщо що, Марина, да. На даний... Дякую дуже, пані Марина, будь ласка. Тоді по ОБД, якщо... Относительно, да, здравствуйте. Относительно квалифицированных да, сотрудников и образования комиссии, мы уже разработали приказ, положение, весь необходимый пакет документов пройден согласование здесь в министерстве, и сейчас проходит согласование с органами ЦОП. Думаю, что до конца года мы запустим процесс формирования перечня, да, специалистов, которые будут входить в состав этой комиссии. Относительно второго вопроса, касательно, да, там, отраслевых методик и критериев, то мы очень плотно над этим работаем. Сейчас у нас уже на выходе, да, методические указания для ТЭЦ мощностью более 50 мегаватт. Дальше мы работаем над разробкой рудовищ открытым методом. Если у кого-то есть, я повторюсь, да, каждый раз прошу обратить на это внимание, если у кого-то есть, да, там, проекты методических указаний, наработки, какие-то научно-исследовательские работы проводились в этом направлении, которые можно взять за основу, как базу, как платформу, и потом уже, да, там, выпустить в качестве методических указаний, мы готовы рассмотреть все предложения и все результаты там, исследований. Дякую дуже. Так, реагували. Володимир Юрійович, це покриває, принаймні, частину питань? І ось у вас є теж прямий контакт зараз з пані Мариною. З вами поділилися на хмарі імейлами всіх учасників між собою, тому я думаю, що ви можете спілкуватися більш-менш напряму. Артем Вікторович, по Донецькій облдержадміністрації, що ви можете сказати, яка ситуація у вас? Доброго дня, Донецька облдержадміністрація. Артем Вікторович, на жаль, на іншій нараді, я його заступник, мене звуть Тараненка Тетяна. Якщо можна, я скажу декілька слов. Дякую. В основному проблемне питання Донецької області щодо використання шахтної води були окреслені. Це і шахта Коротченка, і об'єкт Юнком, і є у нас шахти центрального району Донбасу, так зване. Це місто Торецьк, яке гідрологічно пов'язане з тимчасово окупованою територією, шахтами міста Горлівка, які теж зараз безконтрольно затоплюються. Тому коротко я хочу пропонувати пропозиції до проєкту рішення. По-перше, це вже обговорювалось.
звернутися до тристоронньої контактної групи з питань мирного регулювання щодо моніторингу ситуації щодо затоплення шахт на території тимчасово неконтрольовано. Тобто, зі свого боку ми можемо моніторити, але тут повинна бути подвійний моніторинг, подвійний контроль і взаємодія. І, по-друге, оскільки Донецька область – це маловодний регіон, і місто Торецьк так організовано постачання питної води, компанія «Вода Донбаса» йде через неконтрольовану територію, майже в сірій зоні розположені водопроводи «Води Донбаса», тому ми постійно іспитуємо воно по дефіцит води постійно для того, щоб провести роботи ремонтні, ми залучаємо ДСНС, сапьорів, чекаємо рішення з тої сторони. Тому я пропоную в рамках трансформації вугільних регіонів або інших програм розглянути можливість реалізації пілотних проєктів використання шахтної води, очищення її для житлово-комунального господарства по містам Торецьк та Мирноград. Дякую за увагу. Дякую також. Давайте завершальне слово в цьому блоці. Ви знаєте, що з нами є представники Ради національної безпеки і оборони України. Я би дуже хотіла почути вашу думку. Дуже багато з виступів, принаймні кілька тез я почула, які зверталися до необхідності пріоритизації екологічної безпеки. І до ролі Ради національної безпеки в питанні подолання екологічної катастрофи в Донецькій, Луганській області. Я би просила дуже коментувати представників РНБО щодо того, що робиться на рівні Ради нацбезпеки і оборони, які рекомендації, консультації надаються в цьому плані і які, можливо, стратегії державні були затверджені. В нас мала би бути Тимошенко Ірина Леонідівна. Є з нами? Ні? Взагалі нікого з РНБО немає? Вибачаюся, можливо, надасте слово представнику Уповноваженої Верховної Ради України з прав людини в Луганській, Донецькій областях? Ну давайте, поки РНБО думає, чи буде до нас долучатись, чи ні, то дуже доцільно було б вас заслухати також. Дякую за можливість виступити. Вибачаю, що фото, тому що зараз знаходжусь відрядженні в дорозі. За дорученням Уповноваженої Верховної Ради України Людмили Леонтівни Доніцевої, ми знаходимося в Луганській, Донецькій області та здійснюємо парламентський контроль за одержанням прав людини, в тому числі на тимчасово окупованих територіях Луганської та Донецької областей. Я дуже коротко, тезисно проінформую народних депутатів та шановних експертів про ситуацію, яка склалася там. На сьогоднішній день ось виступав представник ПРООН, я погоджуюсь, що там дуже сильно пошкоджені ландшафти. На сьогоднішній день закрито в цьому році 19 шахт, ну не закрито, ліквідовано, кинуто, вони затоплюються. 19 шахт в Луганській області, 22 в Луганській області, тимчасово окуповані території, 22 в Донецькій області. Разом з тим, що вони затоплюються, в Луганській області ще є проблема безконтрольного виходу газу метан в будівлі, житлові будівлі, які знаходяться, скажімо, в Привальському районі. Тобто газ разом з водою виходить газ метан по сейсмологічним тріщинам, скупчується у людей в домівках, в погребах, в підвалах. І вже є такі випадки, коли він вибухав. Ніхто не загинув, але люди отримали ушкодження. Також в Перевальському районі, тимчасово окупованій території Луганської області, Антрацитівському районі, значними темпами відкриваються нові шахти, так звані копанки, так, які відкритим способом просто викопують вугілля та продають до Російської Федерації. Тобто там їх кількість значно вже більша, виросла на початку цього року. Тобто вони закрили інші шахти колишнього державного сектора, кинули, і відкрили нові шахти. Люди, які працюють на цих копальнях, загалом не отримують заробітну плату, тобто їх просто
вибачте за такий термін, кидають і не виплачують заробітну плату. І потім можуть працевлаштувати до Російської Федерації. Загалом там зараз працює така фірма в Краснодоні, яка працевлаштовує наших громадян. Десь зник звук ваш. Ні, немає. Зник звук зовсім. Окей. Єнакієво, біля Єнакієвського. Ми вас втратили десь хвилини на дві, якщо можна. Алло. А що ви останнє почули, я вибачаюсь? Ви говорили про витоки газу. Ви говорили про населення, яке потім їде працювати до Російської Федерації. Так, тобто їх працевлаштовують, це їм так компенсують невиплачену заробітну плату на шахтах та копанках на тимчасово окупованій території. Якщо ми порівняємо ситуацію в Донецькій області, тимчасово окупованій території, то там ситуація з копанками значно краща, а ось з відкачкою води значно гірша. Тому що вже в районі Єнакієво вода підійшла до критичного рівня, і тимчасова окупаційна адміністрація Донецької області вже найняла фірму з Ростова для того, щоб відкачувати воду з поверхні. Тобто всі насосні станції, які в них були в шахті, вони вже затоплені. І вони зараз відкачують воду з поверхні, тому що це їм заважає для роботи Єнакіївського металургійного заводу. Є така інформація. Тобто на сьогоднішній день ситуація там дуже критична, але прошу вас також зафіксувати ось це питання з витоком газу метан. Тому що ці райони в Луганській і Донецькій області, вони є газоносні, які якраз і межують з лінією розмежування в Україні, тобто з лінією розмежування. І це становить дуже велику небезпеку. Також хочу сказати, що ми дуже обізнані по тимчасово окупованій території, постійно там працюємо і отримуємо інформацію. Тому я готовий співпрацювати з комітетом, зі всіма експертами і надавати виключну інформацію, яка там зараз коїться. Тобто я тут почув, що багато хто не знає, що там, тобто не можуть розраховувати на достовірну інформацію. У нас така інформація є, у нас вже налагоджений механізм, як ми її отримуємо. Тому ми готові надавати та співпрацювати для того, щоб були прийняті рішення. Тобто ми готові робити таку ось допоміжну роботу, щоб приймалися правильні програми, реалізовувалися та враховувалася та інформація, яку ми здобуваємо. Дякую за можливість виступу. Пане Павло, запитання таке. Інформація, яка, дані, які ви збираєте, тобто вони стосуються і даних екологічного характеру в тому числі? Так, звичайно, пані головуюча. Я за першою освітою гірничий інженер, 8 років виробничого стажу, народився і виріс на тимчасово окупованій території, зараз вона там. І тому в мене дуже, скажімо так, я обізнаний в цих питаннях з точки зору шахт, екології, що там відбувається, яку зараз загрозу встановлять. Тобто у нас там є люди, і ми це все знаємо і фіксуємо. І випускаємо, скажімо так, разом з правозахисними організаціями інформаційні звіти, в яких це все відображено. Тому готові надавати, тобто без питань. Чудово. Я дуже вам буду вдячна також за ваші пропозиції і рекомендації. Думаю, що ми в подальшому будемо з вами на зв'язку. Домовились, дякую. Дякую вам. Завершуємо нашу панель урядовців, представників органів державної влади. Я би хотіла перейти до представників міжнародних організацій. І це наша передостання панель. Наша остання панель буде складатися з представників громадськості та науковців українських, які вже, я сподіваюся, підсумують, отримавши інформацію щодо того, що робиться на державному рівні і які є можливості на міжнародному рівні. Тому пані Ганна Дудінська,
керівниця відділу захисту та адвокації Норвезької ради у справах біженців в Україні. Чи є ви сьогодні з нами і чи могли би ви зазначити зі свого боку про діяльність Норвезької ради і про ті проекти, які імплементуються, які можливі до імплементації щодо ситуації, яка склалась на Донбасі? Ні? Немає, да? Окей. Йдемо тоді далі. А чи є від Норвезької ради, можливо, Анна Анісімова? Теж ні. Добре. Чи є з нами тоді пан Дмитро Авєрін? Так, доброго дня. Пане Дмитро, я знаю, що ви дуже багато вивчали питання і ще співпрацювали з Верховною Радою восьмого скликання з цих проблем. Чи могли би ви розповісти нам зараз про стан справ, про ті звіти, які, можливо, ОБСЄ готує, бачення? Так, так. Дійсно, багато вже було сказано про вплив на довкілля, саме затоплення шахт. І ця інформація зібрана координатором проєктів ОБСЄ в Україні в рамках тих проєктів, які були втілені ще з 17-го року. Наша публікація «Оцінка екологічної шкоди та пріоритети відновлення довкілля сходів України», яка вийшла ще в грудні 17-го року. Там якраз представлено щодо впливу та оцінка ризиків бойових дій на довкілля на Сході. І в цьому дослідженні, в тому числі, є і питання стану та питання затоплення шахти, впливу на довкілля. Ми виконували ще таку роботу, яка називається «5 років бойових дій на Сході України». Вона вийшла на початку 2020 року. Там також проаналізовано основні тенденції, проаналізовано динаміку змін в екологічній ситуації з 2014 року. І далі попередня оцінка щодо впливу шахт на стан до України. В цілому, якщо коротко сказати, там підтверджено нами затоплення 39 шахт регіону. В деяких з цих шахт зберігаються небезпечні речовини. Наприклад, це шахта «Юний комунар», де був ядерний вибух здійснений. Ми всі це знаємо, про це казали. Вона затоплена більш ніж як на двійни. Більш ніж як на дві третини вже затоплена шахта «Олександр Захід». Вся інформація, яка в нас є, вона зібрана в цих публікаціях. Якщо ви будете не проти, я надам в чат посилання по цих публікаціях. А також була розроблена система, інформаційна система DACE, яка зараз встановлена в Мінприроді та працює там, де також ця інформація надана. Крім того, там є інформація щодо стану поверхневих вод, щодо стану атмосферного повітря. Там стикається інформація автоматизованих постів контролю якості атмосферного повітря та поверхневих вод Донецької обласної військово-цивільної адміністрації. І багато чого іншого. Також там є інформація щодо порушення діяльності підприємств, в тому числі підприємств, гірніше добувних підприємств. Нами було зафіксовано зафіксовані порушення діяльності більш ніж на 80 гірніше добувних підприємствах на сході України. Крім того, є таке дослідження щодо просідання ґрунтів в районах добичі вугілля на сході України. Тут якраз при затопленні шахт, крім того, що виділяється метан
ще є така проблема з просіданням ґрунту. І це може призвести до виводу з експлуатації об'єктів міської інфраструктури, наприклад, об'єктів промисловості, в тому числі це елементи регіональної системи водопостачання, водовідведення, це газопроводи, це продуктопроводи і таке інше, що може призвести до прогнозованих наслідків, до екологічної катастрофи. А сідання ґрунту нам було зафіксовано в районах Донецьк, Макіївка, Харциск, в зоні Торецьк, Горлівка, Єнакієва, Шахтар, Сніжне, також в Луганській області це Золоте, Кадіївка, Алчевськ, Довжанськ, якраз там, де відбувається затоплення шахт. Більше всього шахти затоплюються якраз в районі Горлівка, Єнакієва, там більшість шахт вже затоплена більше як на дві третини, тому це є дійсно є великою проблемою. Координатор проєктів ОБСЄ продовжує дослідження щодо довкілля на впливу військових дій на довкілля на сході Донбасу. Сьогодні продовжується дослідження щодо накопичувачів і їх впливу. В році було закінчено дослідження накопичувачів Авдіївського коксохімічного заводу та Інкор ІК. В цьому році ще 4 об'єкти досліджуються. От тільки як тиждень я повернувся зі сходу України, і ми подивились об'єкти Луганської області, це Лисичанська сода. Це Рубіжанський барвник і Сєвєродонецький азот. І в Донецькій області нам вдалося погодити режим тиші та дослідити дамбу Бахмутського аграрного союзу. Я хочу сказати, що величезна може бути проблема з забоєнням питної води, якщо щось стане на цих об'єктах. Наприклад, на дамбі ми бачили, що в тілі дамби були зроблені фортифікаційні споруди, є влучання боєприпасів в дамбі, дуже великий об'єм відходів накопичений на цьому об'єкті. При цьому при порушенні цілісності дамби може статися витік води на річку і далі в Сіверський Донець. І на що хотів би ще звернути увагу, про що не було сказано, що є шахтні підроботки під каналом Сіверський Донець-Донбас. При затопленні шахт може статися якраз просідання ґрунту в цих районах і буде величезна проблема з забезпеченням питною водою як території непідконтрольних Україні, так і міста Маріуполь, яке теж отримує воду через канал Сіверський Донець-Донбас і потім трубопровід. Ми далі продовжуємо ці роботи. Якщо є, можливо, якісь побажання або запити з боку державних органів України, ми, ОБСЄ, координатор проєктів ОБСЄ в Україні, розглядає такі запити і може продовжити якісь інші проекти з цього питання. Дякую. Дякую, пане Дмитро, вам і за пророблену роботу, і за те, що ви продовжуєте, що ці проекти продовжуються. Я думаю, що запити можуть бути в тому числі і за результатами рекомендацій цих комітетських слухань. І тут у мене вже далі я буду зараз передавати слово іншим представникам інших міжнародних організацій, а також наших партнерів іноземних. Але в той же час я дуже хочу наголосити на тому, що проблема екологічної катастрофи в Донецькій, Луганській області, вона є багаторівнева. І один із рівнів – це те, що ми маємо справу з територіями підконтрольними України, а інший рівень – це непідконтрольні Україні території. І ось що стосується цих територій, тут безумовно
потрібна допомога з боку міжнародних партнерів, як в аспекті моніторингу, контролю за ситуацією, так і в аспекті виділення коштів на те, щоб ліквідовувати чи попереджати настання можливих катастрофічних наслідків для довкілля та і для населення всіх українських територій, але безумовно, першочергово, Донецької, Луганської області. Тому за таким зверненням, за таким запитом, я далі передаю слово Олексію Пирікову, експерту про ООН в Україні. Прошу вас прокоментувати діяльність організації і можливість подальшого продовження чи розвитку проєктів, які ви вже зараз ведете. Так, доброго дня, колеги. Я хочу сказати те, що ми теж робимо кроки у цьому напрямку, про перший крок, який був здійснено, зараз я розповім вам буквально через хвилиночку, а вкратце я хочу розповісти, що ми робили. Ми робили декілька круглих столів та дискусійних панелей, на яких розглядали екологічні проблеми діючих шахт, екологічні наслідки закриття шахт, проблем впливу затоплення шахт на екологічний стан прилеглих територій, стан та хімічний склад води, що підіймається, та соціальні, економічні та соціально-екологічні проблеми та ризики, які пов'язані з підняттям рівня підземних вод. Далі. Зазначили неодноразово необхідність проведення аналізу сучасної водно-екологічної ситуації досліджуваної території щодо оцінки рівнів ґрунтових та шахтних вод, якості води, джерел резервного або місцевого водопостачання, малих річок, розвитку небезпечних геологічних процесів території розташування даних шахт, які ми сьогодні обговорюємо. Також є гостра необхідність виконувати оцінку зростання впливу додаткового забруднення як поверхневих, так і підземних джерел ПГВ при затопленні шахт і неконтрольованих витоках мінералізованих і забруднених вод. Також необхідно зазначити додаткові загрози, які є внаслідок впливу токсичних фільтратів з полігонів промислових і побутових відходів, які є розміщеними на території Донецької та Луганської областей. Ми цими проблемами дуже приймаємось, і в наступний момент ми разом з Державною екологічною академією, от я бачу, Віктор Єрмаков присутній, робимо перший проєкт, який стане фундаментом подальшої нашої роботи в плані дослідження якраз проблем підтоплення території. І в цьому контексті, якщо можливо, я хочу надати слово Віктору, який в повному обсязі, я думаю, розкаже про цей проект більш детально, як фахівець, як справжній науковець, який цим керує. Цей проект виконується разом про ООН і Київською екологічною державною академією. Тому, якщо можливо, Віктор, буквально за хвилинку-дві вкратце розповідайте, будь ласка, про цей проект. Дякую. Я радий всіх вітати, бажаю всім здоров'я. Питання, яке сьогодні розглядається на порядку денному, дуже важливе питання, і воно має дуже гострі екологічні наслідки. Але ж хочу підкреслити, що дуже багато на сьогодні вже відбулось різних рівнів розмов про це питання. А детально і з науковим підходом, на жаль, таких проєктів дуже мало. І зараз от Олексій сказав за той проєкт, який реалізувала про ООН, він дуже важливий. І на сьогодні закладені такі питання в цьому проєкті, які зможуть нам надати відповідь на а які ж ризики, які загрози і які наслідки такого масового закриття, некерованого закриття шахт і затоплення підземного виробленого пространства. В проєкт включені такі питання, як вивчення геолого-маршедерської документації, гідрогеологічної документації, проби і аналіз води, як шахтної, так і питних джерел, які знаходяться на полях шахт. І завдання цього проєкту
по-перше, визначитись, а яка ж дійсна загроза від затоплення шахт. Проєкт дуже інтересний, я такий проєкт на сьогодні бачу вперше, коли такий комплексний підхід. Але що я хочу підкреслити головне, що ми вже маємо загрози, ризики і маємо якісь певні прогнози стосовно затоплення шахт. На мою думку, сьогодні треба науково підійти до питання вже еколого-ресурсного відновлення Донбасу, як території, так і в цілому техноекосистем, і в тому числі і соціально-економічні питання, які напряму пов'язані з екологічними питаннями. Тому в резолюцію круглого столу я надав пропозицію в чаті, або це буде державна цільова програма, або якось інше. Це розробка програми еколого-ресурсного відновлення Донбасу. Я думаю, на часі вже думати, а як воно буде далі. Яким чином ми з цього становища, яке вже відбулося, перейдемо до відновлення. І останнє, що я хочу сказати, дуже важливе питання, тут ще не прозвучало воно, це центральний район Донбасу. Наскільки нам відомо з різних джерел, то всі шахти, які були в центральному районі Донбасу, всі сьогодні затоплюються. В тому числі і шахта Янком, про яку казав Дмитрій Авєрін. Це дуже важливе питання, коли всі шахти, 26 шахт, одночасно затоплюються. Отут без науки, без точного прогнозу і без визначення гідрогеологічної ситуації в цілому по всьому регіону просто неможливо. Тому, якщо потрібно буде при редакції рекомендації круглого столу, ми готові прийняти участь. Дякую. Дякую, Віктор. Ще хочу буквально тезисно одне положення. Хочу сказати, що те, що ми зіткнулися на початку проєкту, те, що гідрогеологічних карт, які існують як в Германії, у Німеччині, перепрошую, у інших країнах, де є видобуток вугілля, які з цим вже пройшли досить великий шлях, у нас немає. Ці документи, які робив ВУЗ ізначально, коли розгортав шахтну промисловість, вони були втрачені або були знищені. І тому ми не маємо десь майже 60% того, що повинні мати. Ті виробітки, ті гідрологічні карти, які повинні мати, ми їх не маємо. І тому це ускладнює, суттєво ускладнює цей процес. Дякую за увагу. Дякую всім. Дякую, Олексію і пане Вікторе. Я хотіла би тут висловитися щодо проєктів і ті, які готують ПРООН, і ті, які і звітів, і аналітики, які готує ПРООН, і ОБСЄ. Таке побажання, це однозначно, щоб ті проєкти продовжувалися, щоб це були звіти, аналітика, яку можна було би отримувати на регулярній основі, ну щорічній, як мінімум. Тому що дуже прикро, коли є інформація, наприклад, там за 2016 рік, потім кілька років переривається і ну немає доступу до такої цілісної картинки. Тому дуже вкрай важливо, щоб ці проекти стали фінансування і продовжувалися принаймні до тих пір, поки в українського уряду не буде відновлена контроль над територіями, і поки Україна самостійно не зможе повноцінно відповідати за всю екологічну ситуацію на всіх своїх територіях. Я сподіваюся, що ви це прокомунікуєте в своїх відповідних організаціях. Далі в нас за списком є Євген Шибалов, це консультант Центру гуманітарного діалогу. Чи є ви з нами, чи ви готові включитися? Так, радий всіх вітати. Я радий, що бачу тут багато знайомих облич, людей, з якими ми вже більше 5 років працюємо над цими проблемами.
На початку свого виступу Леся Володимирівна, обговорюючи, описуючи ситуацію з шахтою «Золоте», сказала, що шахтарі зараз, приймаючи поток води з непідконтрольних уряду України територій, змушені його відкачувати в аварійному режимі і без усілякої фільтрації очищення скидати в річку Верхня Комишваха, тим самим маючи технологічну і техногенну та екологічну катастрофу на підконтрольній уряду України території. Але я додам, що річка Верхня Комишваха потім тече назад на непідконтрольну уряду України територію, впадає в річку Лугань поблизу міста Луганськ, та в свою чергу впадає в Сіверський Донець, і весь цей масовий потік забруднення перетинає російсько-український кордон і згодом впадає в річку в Дон, повертаючись в Азовське море. Тобто, а це чудово ілюструє, що багато з цих проблем, про які ми сьогодні говоримо, є спільними для всіх територій, для України, Росії як держав і для цих двох, скажімо, суб'єктів в ОРДЛО з невизначеним статусом. І саме тому необхідність діалогу в цьому сенсі стає очевидною, і наша організація дуже довго працювала над тим, щоб ці питання потрапили до порядку денного різних переговорних форматів, як от тристороння Мінська контактна група та нормандський формат. І наразі в поточному, скажімо, політичному, геополітичному контексті дуже й мало ймовірно, що це буде якась конструктивна взаємодія сторін. Проте той мінімум, який можна зробити, треба робити, це як мінімум обмін інформацією, щоб мати картину того, що відбувається в рамках цілого регіону. Адже екологія кордонів не визнає, і коли ми знаємо про проблеми недостатньо, ми не можемо приймати правильні рішення. От, і також в різних переговорних форматах було б дуже добре, якби сторони інформували один одного про заходи, які вони вживають самостійно. Надалі я також хотів сказати кілька слів про те, що наш досвід свідчить, що міжнародна спільнота, міжнародні партнери України спостерігають за цим давно, спостерігають зі співчуттям, готові допомагати. І ті дослідницькі наукові проекти, про які сьогодні говорили і Дмитро, і Олексій, не єдина форма підтримки, до якої готові вдатись партнери України, в першу чергу країни Європейського Союзу. А тому вже зараз, напевно, що треба думати про те, яким буде механізм взаємодії України з іншими дружніми її державами, щоб ця міжнародна допомога була ефективною і належним чином опрацьовувалася. Я можу привести кілька прикладів з нашої практики, коли в цьому сенсі міжнародні партнери хотіли допомогти, а виходили якісь сумні непорозуміння. От, наприклад, після катастрофи в Золотому в 2018 році наша організація організовувала перші такі неофіційні консультативні зустрічі між представниками урядів України та Німеччини з тим, щоб Німеччина зі своїх закритих шахт в регіоні Рур надала шахтарям Золотого насосне обладнання, щоб змонтувати нову насосну станцію, адже стара була затоплена. І відразу виникло кілька проблем, що, наприклад, насосне шахтне обладнання не є серед тих матеріалів, які можуть доправлятися як гуманітарна допомога. І, відповідно, на кордоні їх мали би обкласти митом. Німецький уряд був готовий надати безкоштовно насоси, був готовий сплатити за їхні перевезення, але не був готовий платити мито українській державі за те, щоб допомогти українській державі. А відповідно, відсутність якби законодавчого врегулювання таких питань для цього конкретного регіону і для цього конкретного переліку проблем створює багато таких перепон на рівному місці, де всі нібито проявляють добру волю, але стикаються за такими бюрократичними бар'єрами. Другий випадок був, коли ми тим же шахтарям з Золотого за свій рахунок привезли експертну місію, бо оскільки тоді не просто пішла шахтна вода з непідконтрольних територій в шахту Золоте, а шахтна вода іншого хімічного складу. І це миттєво відбилося на всій інфраструктурі. Ну, там навіть видно було, що вона іншого кольору, тобто вона була темна до того, а
тут стала така яскрава помаранчева, відразу почали псуватись трубопроводи, насоси, тобто видно було, що це вода з дуже агресивним хімічним складом. Ми зробили хімічний аналіз цієї води, розрахували вплив на довкілля, надали це, власне, фахівцям шахти «Золоте» та представникам державних органів, а потім дізналися, що ці матеріали екоінспекція використала, щоб шахтарям «Золотого» виписати штраф. І я думаю, що це не та форма державної підтримки та підтримки від міжнародних партнерів, на яку в такій ситуації очікували інженери і працівники шахти «Золоте». Тому перше ми це все обговорювали ще минулого року, коли, за що треба подякувати, до речі, пану Остапу Єднаку, який в минулому скликанні був секретарем екологічного комітету, за те, що хоча б вже в новому з'явився профільний підкомітет з екологічних наслідків збройного конфлікту на Донбасі, який сьогодні цей підкомітет очолює зараз, наскільки я знаю, Сергій Володимирович Шахов, і з ними минулого року теж про це говорили, і ми навіть від себе склали невеличку пам'ятну записку зі своїми думками про те, яку роль в цьому врегулюванні подібних питань міг би зіграти саме парламент. Якщо Сергій Володимирович не проти, я можу продублювати цей меморандум також і Лесі Володимирівні. А по-друге, працюючи з цими проблемами, і як в першу чергу, як з пунктом порядку денного різного рівня переговорів, ми зіткнулися з тим, що немає екологічної проблеми, яка би була виключно екологічною. Тобто кожна з них завжди має гуманітарні, соціальні, економічні наслідки. І от сьогодні вперше згадувалось про наслідки для здоров'я людей, які проживають на цій території. Тобто, працюючи з цими проблемами, да, дійсно треба пам'ятати, що вона комплексна і, відповідно, і рішення на неї має бути комплексне. Тому, скажімо, я дуже вдячний тим, хто долучився до того, щоб соціально-економічна підгрупа Мінської контактної групи включила цю тему до свого порядку денного, але скажу чесно, що делегатам від всіх сторін потрібна в цьому сенсі наукова, експертна, технічна і консультативна підтримка, і, можливо, має сенс говорити про те, щоб і з боку екологічного комітету Ради, і з боку відповідних відомств, які тут сьогодні представлені, була якась робоча група, чи то консультативна група, до якої українські делегати в Мінську могли б звернутися за консультаціями, щоб вони самі знали, які є реальні проблеми, чого їм треба прагнути добиватись в переговорах, і відповідно визначати там можливі межі компроміси і так далі. А наостанок я скажу про те, що це сьогодні проблема не тільки України. Зараз, як ви знаєте, всі країни намагаються сформувати на глобальному рівні свою політику щодо змін клімату. І виникає велика проблема щодо тих територій, де не діє міжнародне право. Тобто на рівні міжнародному зараз є достатньо конвенцій, угод, міжнародних правових актів, які ці питання враховують. Після Чорнобиля була підписана конвенція про оцінку транскордонного екологічного впливу, і країни тепер можуть визначати масштаб глобальних економічних катастроф. Після війни в Перській затоці була вперше розроблена і затверджена методика оцінки впливу на довкілля воєнних дій і, відповідно, планування післявоєнного відновлення територій. А от, скажімо, що робити з тими людьми чи учасниками, які не підписували ніяких міжнародних конвенцій і не мають ніяких зобов'язань, це велика проблема. На території Європи наразі це велика проблема. В Косово, Придністров'ї, Донбасі, Криму, Південній Осетії та Абхазії. І якщо буде, скажімо, в Україні досягнути якогось прогресу в цьому питанні і знайдені якісь нестандартні рішення, які дозволяють заповнювати ці лакуни в міжнародно-правових механізмах, то я думаю, що це буде велика допомога не тільки для нас, а й для інших країн, які також мають території з невизначеним статусом і також не мають уявлення або ефективних рішень і прикладів, як там сьогодні можуть вирішуватися спільні екологічні проблеми для людей з обох сторін кордонів, ліній розмежування і так далі. Дякую.
Євгене, я вам дуже дякую. Я просто наведу деякі цифри в продовження вашого виступу. За даними міжнародних експертів, Україні потрібно буде близько 22 мільярдів євро на те, щоб відновити території. І якщо ми говоримо про конкретні шахти, про на консервацію одного об'єкта потрібно близько 25 мільйонів доларів. Але це кошти, звичайно, які частково можуть бути виділені з бюджету, але, звичайно, не повністю вся ця сума. Тому тут і виникла потреба в тому, щоб на наших комітетських слуханнях була представлена така міжнародна спільнота і міжнародна панель. У нас є представники з різних посольств. Я розумію. Якщо дозволите, я додам ще два слова, що справа не тільки в грошах, а й також є сьогодні в інших країнах певний досвід теж безпечного закриття шахт. Зокрема, Німеччина нещодавно закінчила величезний проєкт закриття кількох сотень шахт, так, щоб це не шкодило екології регіону, де відбувалося вугілля. І тут йдеться не тільки про грошову, але також і про технічну допомогу Україні, де інші країни готові ділитися своїми обладнанням, технологіями, сучасними програмними рішеннями і системами моніторингу з використанням там супутникового спостереження і так далі. Тобто це тими інструментами, які сьогодні в Україні місцевим фахівцям недоступні або доступні дуже в обмеженому вигляді. Насправді так, тобто не інвестиції грошові, вони мають грошовий еквівалент, але також ми говоримо про технології, про ноу-хау, про досвід, яким можуть поділитися країни, які проходили не таку саму ситуацію, тому що все-таки Бог милував і там бойових дій не було, але ситуація з консервацією, закриттям шахт, трансформацією вугільних регіонів, вона відбувалася і в 70-х роках Великій Британії, і в чисельних регіонах Німеччини. Тому тут досвід, безумовно, буде дуже цінний і необхідний. Знову я звертаюся до представників посольств, які є сьогодні з нами. Чи є бажання висловитися і сказати пару слів щодо підтримки, яка вже надається Україні, і щодо можливості подальших спільних проєктів та програм дій для попередження та подолання наслідків екологічної катастрофи в Донецькій, Луганській області? Якщо представники посольств зараз висловитися не бажають, то я тоді звернуся ще раз з таким запитом щодо можливої поглибленої співпраці, щодо можливих поглиблених переговорних процесів, які би мали відбуватися між українським урядом, парламентом, відповідними адміністраціями Донецької, Луганської області і нашими міжнародними партнерами, щодо фінансування проєктів, які би дозволяли трансформувати ці регіони, підійти більш системно до питання закриття шахт, але також які би вже сьогодні, вже зараз в такому імперативному порядку допомогли би подолати ті наслідки для довкілля, негативні наслідки для довкілля, які вже настали через затоплені шахти, через відкачені, але не фільтровані води, і які впливають безпосередньо на джерела питної води, джерела питної води як для місцевого населення, так і на джерела питної води, які для населення в інших регіонах України, оскільки, як пан Євген Шибалов зазначив, це все є акваторії, які пов'язані між собою, і які мають вплив одне на одне. Окей, завершуючи нашу панель міжнародну, ми переходимо до думок представників громадських організацій та наукових тіл. Я пропоную розпочати обговорення з коротких інтервенцій пана Остапа Єднака та пані Наталії Веселової.
народні депутати восьмого скликання, які так само працювали над питаннями попередження і ліквідації наслідків екологічної катастрофи на Донбасі. І хотіла б послухати вас, ваші пропозиції, рекомендації, можливо, що було зроблено успішно за вашої каденції, і що варто, на що варто звернути увагу вже зараз, враховуючи той досвід, який ви маєте. Остапе Володимировичу, ви з нами? Так, доброго дня, я з вами. Абсолютно більшість питань вже була розкрита експертами і представниками державної влади, народними депутатами. Єдине, що я хотів би додати, і якщо можна там поділитися попереднім досвідом, це те, що завдяки, зокрема, і попереднім обговоренням даної проблематики на парламентських майданчиках, в комітеті, у нас також ще була окрема депутатська Мінська платформа, ми актуалізовували це питання також, зокрема, в медіа, і що дуже важливо тут долучати роботу парламентської дипломатії. З нашого боку, коли народні депутати регулярно, постійно зустрічаються з представниками посольств, з представниками міжнародних організацій, регулярно робили, принаймні до пандемії, іноземні візити, ми в свою чергу поруч з тим, що окреслювали питання збройної агресії, поруч з тим, що окреслювали питання гуманітарного виміру, внутрішньо переміщених осіб, ми постійно наголошували і в Сполучених Штатах Америки на зустрічі з конгресменами, і в країнах Європейського Союзу, що крім цих всіх питань, агресія Російської Федерації, вона здійснює незворотню і величезну шкоду на довкілля і на інфраструктуру, власне, через ці всі негативні наслідки, які ми зараз, зокрема, обговорюємо. Я би теж закликав долучати комітети європейської інтеграції, закордонних справах, поширити парламентськими можливостями інформацію про сьогоднішні комітетські слухання. Я дуже дякую, що їх організували і що цю проблематику підняли, щоб кожен депутат на всіх можливих міжнародних майданчиках повторював про величезну шкоду, яку завдається і довкіллю, і економіці цього регіону через затоплення шахт і інші негативні екологічні і техногенні наслідки. І піднімав питання, що Україна, на превеликий жаль, не спроможна буде самостійно відновити ці території, потрібно буде серйозну міжнародну підтримку і також додатковий тиск на Російську Федерацію, в тому числі додатковий санкційний тиск, через те, що через їхню окупацію, їхню діяльність ми маємо такі жахливі абсолютно наслідки для довкілля. Це все, що я хотів сказати. Дуже дякую за організацію цього заходу. Остапе, дякую дуже. Пані Наталя Веселова, може ви ще доповните щось? Так, дякую дуже за запрошення. Дякую, по-перше, за те, що організували цю зустріч, ці обговорення. Сьогодні вже прозвучало, що 17-го року дискутується ця тема, і раніше це було дійсно як глас вопіючого в пустелі. І я була однією з тих, хто піднімав цю тему на рівні парламенту, на рівні України та на міжнародному рівні. Я, чесно кажучи, очікувала від Євгена Шибалова, що він трошечки розкаже про свій досвід проведення досліджень, які вони презентували своєю організацією у парламенті та у Кабміні у 17-му році, про те, яким чином їм вдалося взагалі дістати ті проби води та ґрунту на непідконтрольній території, можливо, він якось іншим разом про це розкаже. Але дійсно, вже говорили про те, що дуже важко здійснити доступ до непідконтрольної території, щоб якось проконтролювати і на вплив на довкілля, на екологію. Але на чому я хотіла наголосити? Дуже погано, що сьогодні немає Міністерства охорони здоров'я. Тому що перше, про що мені говорять люди, які
не те, що цікавляться, а люди, які займаються конкретно цією темою. Затоплення шахта, впливу ґрунтових вод не лише на довкілля, а на здоров'я людей. Вони говорять про те, що дуже багато людей на прифронтових територіях, які прилеглі до зони екологічної катастрофи, я б вже сказала про це, що вона відбувається, не те, що вона в майбутньому. Це ми в 17-му році говорили про те, що вона в майбутньому. Вона зараз вже відбувається, ця екологічна катастрофа. Так от, люди, які проживають на цій території, вони вже хворіють на ті хвороби, які пов'язані із вживанням неякісної води. Уже фіксується народження дітей із патологіями. Але, на жаль, мало хто це фіксує, по-перше. По-друге, мало хто це пов'язує саме із впливом тих неякісних ґрунтових вод, які потрапляють уже у питєву воду, яку вживають люди, тому що вони не мають іншої води. Тому, пані Леся, от що б ви могли зробити як представник комітету? Я знаю, що тут дуже багато представників профільного комітету. Ну, я можу поділитися досвідом нашого комітету, хоча я працювала в комітеті соціальної політики, але у нас був такий досвід. Ми просто поставили задачу Кабінету міністрів, профільному міністерству соціальної політики, щоб вони надавали нам певну інформацію. І ми отримали ту інформацію, яку ми один раз запитали, і от регулярно отримували звіт від Міністерства соціальної політики щодо певних питань, так, з профільного міністерства. Ви б точно так же могли би надати доручення і профільному міністерству, і Кабінету міністрів про надання певної інформації для здійснення моніторингу із цих питань. Тобто ви можете запитати і про рівень захворюваності людей, і про, наприклад, про надання інформації щодо здійснення моніторингу з якістю води, ґрунту і так далі. Тобто ви можете здійснити такий запит на міністерство і доручити їм з певною періодичністю надавати таку інформацію. Чому це дуже важливо? Не просто для того, щоб здійснювати моніторинг. А тому що я вже зіштовхнулася з тим, що ніхто на місцях не здійснює збір такої інформації, поки на місця не спустять таке доручення згори, да, з області, з Кабміну, з Верховної Ради. Тобто, ви повинні стати ініціатором збору такої інформації і далі, коли у вас вже буде ця інформація, яку можна якось аналізувати, можна вже доручати Кабміну, виділяти кошти на певні заходи, виділяти кошти там на відселення, можливо, тому що ми зіштовхуємося з тим, що певні території є вже просто непригодними для проживання людей. Наприклад, ті ж самі Чигирі, це сіра зона, де дві вулиці просто змило питєвою водою, яка виливається із труб, водопровідних труб, які йдуть із горлівки, з очисної станції. Да? А частина просто змішалася питєва вода та ґрунтові води, і там живуть люди. Розумієте? Тобто ці території підлягають, наприклад, відселенню, а люди наданню медичної та іншої допомоги. І якщо ви доручите Кабміну надавати вам таку інформацію, ви зможете оперативно реагувати та надавати доручення Кабміну або місцевим органам влади, щоб вони реагували. Ну, це мої власні пропозиції до ваших рекомендацій комітету згідно цих слухань. Дякую, Наталю. Це буде враховано однозначно, тому що в комітетських наших рекомендаціях будемо чітко виставляти дати по виконанню кожного пункту і адресувати на конкретні відомства, як і на Кабмін в цілому. Я абсолютно погоджуюсь, що до Міністерства охорони здоров'я їх запрошували, але, як бачите, вони або обрали промовчити, або не приєднали. Що є дуже шкода, тому що це є комплексна і системна проблема. Так, добре, я пропоную тоді перейти до наших науковців. З нами є пані Луньова Оксана, доцент кафедри екологічної безпеки.
Державної екологічної академії після дипломної освіти та управління. Пані Оксано, ви з нами? Так. Так, ви хотіли виступити? Розкажіть. Я хотіла прокоментувати. Як вже і казали, питання, яке ми розглядаємо на цих слуханнях, дуже гостре. Багато розмов всяких ведеться вже давно. Ось, але, як казав Віктор Миколайович, мало проєктів. І ось, як казав ще й Пиріков Олексій, що наша академія зараз виконує проєкт разом з UNDP з ПРООНом. Проєкт цей називається «Національна кампанія з розслідування впливу закриття нерентабельних шахт на життєво важливі ресурси Донецької та Луганської областей». Цей проєкт, він тільки почався, тому пройшов тільки перший етап. Ось, в цьому проєкті 4 етапи. Проєкт цей закінчиться в маї 2021 року. І я надіюсь, що результати ми отримаємо, які допоможуть нам розібратися в цій проблемі некерованого затоплення шахт. Ну і ось, як казав Віктор Миколайович та інші, що на нашу думку з ним треба підняти питання з розробки еколого-ресурсного відновлення Донбасу. Тому що в нашій Державній екологічній академії фахівці є. Ось, даже був центр з еколого-ресурсного відновлення Донбасу, але його розформірували. Ось, але фахівці осталися, ми робимо все можливе, щоб вийти з цієї ситуації і вже замислитися над тим, що екологічна катастрофа, вона вже тут з нами, і треба щось робити вже по відновленню Донбаса. Дякую. Дякую, пані Оксано. Я ще бачу, що у вас було запитання до пані Марини Тищенкової, так? Так, так. По поводу, з приводу приказу, якого вона казала, яке вона казала про щодо ОВД. Що це за приказ, і незрозуміло було з її доповіді. Це приказ на те, щоб наказ на те, щоб були якісь розробники дипломовані. Ну, зараз звідти з ОВД пишуть всі, хто може, наскільки я знаю. Ось. А хотілося б в неї уточнити, це буде якийсь приказ на те, щоб розробники були такі дипломовані чи якісь відповідні фахівці? Пані Марина, якщо ви з нами. Да, я з вами, колеги. Относительно приказа, это речь шла об образовании и формировании комиссии, которая позволит, да, там, участников этой комиссии там, залучати до розгляду справи з оцінки впливу на довкілля та формувати висновки з оцінки впливу на довкілля. Тобто це така відповідна, да, там, підтримка буде як центральному апарату, так і органам на місцях для прийняття рішення. Йде мова про створення комісії з фахівцями, які мають дуже близькі отраслові знання та досвід роботи. Це якісь пропозиції вам треба буде надавати? Чи ви вже, ну, чи ви маєте якісь фахівців, яких, з яких сформировано це комісія? Ні, зараз ми тільки розробили пакет документів, утверждаємо, це буде вийдет в виде приказу Минприроды, и как только приказ будет подписан, соответственно, это позволит нам формировать уже такие комиссии. Каждый сможет подать свою кандидатуру данную комиссию, которая будет абсолютно открыто рассматриваться, там, пакет документов, перечень, который также утвержден, будет утвержден, и принять участие в формировании, да, там, заключений, принятии решений. То есть это, я так понимаю, такое новшество, да, как бы? Эта опция предусмотрена законом, но она еще не была использована, поэтому мы сейчас аккумулировали усилия, то есть разработали необходимый кейс документов и хотим запустить набор
да, и формирование этой комиссии до конца года. Угу. То есть на сайте, наверное, можно будет ознакомиться, да, со всей информацией или... Да, да, безусловно, конечно, в новостях это обязательно будет освещено. Хорошо, спасибо. Тоді нас наступний... Одну ремарочку внести. Так, так. Я перепрошую, що знову я вліз, але я хочу прокоментувати пані Оксану, що це справжній важливий проєкт, який стане підґрунтям подальшої суттєвої важливої роботи. Ми дослідимо на сьогодні існуючий стан та будемо робити так, щоб у контексті ревіталізації цих територій та цих наслідків. А що стосовно ОВД, хочу підкреслити ще один важливий нюанс. Обізнаність громади також є важливим чинником цього. І наша програма робить крок і в цьому напрямку, тому ми навчаємо громади та підіймаємо обізнаність у прикладі або в напрямку того, як брати участь в процедурі оцінки впливу на довкілля, яка роль та участь громади. Ми готуємо громадських активістів, які можуть, ну, наприклад, наводити або давати правильні запитання стосовно саме проєктів, які там реалізуються, слухати обґрунтування цих проєктів та робити певні висновки з цього. Дякую вам. Так, дякую. Дивіться, тоді ми переходимо до пана Руслана Борисовича Гаврилюка. Він просив слово. Це вчений секретар Інституту геологічних наук НАН України. І якщо можна, то я до вас зразу з питанням, яке в нас в чаті теж пролунало. Це, якщо ви можете прокоментувати, будь ласка, наскільки безповоротні зараз процеси по затопленню шахт і наскільки реалістично взагалі можна налагодити роботу з відкачування та консервації об'єктів. Чи там вже настільки процеси пішли, що, що нічого зробити не можна, і ми можемо тільки наслідки ліквідовувати? Дякую. Дякую, пані Олесю, за питання. Дякую за можливість виступити. Відповідаючи на ваше питання, хотів би повернутися до вашої вступної, одної вступної тез. Чи дійсно нам потрібен моніторинг? Ви задали, чи не пізно вже робити моніторинг, чи потрібно приймати рішення. От ця теза перекликається з питанням останнім, тому що, ну, є кілька важливих тут моментів. Перше, це те, що дійсно ті процеси, які вже пішли, вони мають невідворотній характер. Це як зміни клімату, да? Ми їх не можемо вже зупинити, ми маємо до них адаптуватися. Те саме зараз відбувається на Донбасі. Тобто, ну, чисто з геологічної точки зору, вже підтоплені території, підтоплені в деяких місцях, там, сланцеві, товщі, які набухають і де поверхня землі піднімається. За рахунок підтоплення там розвивається в деяких місцях суфозія, карст, відбувається просідання. Сьогодні багато говорили про просідання, взагалі дуже гарні виступи, які трохи надихають. Це Дмитра Авєріна, Олексія Пирікова, да, Євгенія Шибалова, які дають натхнення на те, що дійсно в нас тут реалізуються певні ініціативи і буде щось зроблено. Стосовно просідання, також хотів би, ну, якби я собі таке нотував і хотів наголосити те, що просідання призводить до ризиків для інфраструктурних об'єктів, в тому числі для водопроводів, комунальне підприємство «Вода Донбасу», і не тільки для них. Тобто це вже якби наслідки того затоплення. Звичайно, ми вже зараз з цим нічого, ну, ми не можемо це вернути. Ми можемо трохи, ну, зробити якийсь mitigation, adaptation, да, тобто пом'якшити ці впливи за рахунок все-таки управління цими шахтними полями, підтопленими на Донбасі, і думати про те, як мінімізувати наслідки цих негативних впливів. Так як сьогодні з нами тут немає, на жаль, Євгена Яковлєва, нашого ключового гідрогеолога в Україні, який займається
Донбасом, який брав участь в цих доповідях, на які нам скинули вже тут в чаті посилання. Да, я як його колега, як гідрогеолог, також би хотів би наголосити на деяких пунктах стосовно саме підземних вод і пов'язаних з підземними водами стану поверхневих вод. Тому що вважаю, все-таки одне з ключових питань – це якість води в результаті того, що зараз відбувається на Донбасі. Про це трохи говорила Держводагентство, пані Ольга Лисюк, як говорила про план управління водними ресурсами басейна Сіверського Донця, про те, що запроваджується система моніторингу. Насправді це дуже важливо. Взагалі система моніторингу – це має бути ключом, інструментом для прийняття рішень щодо управління цією територією. Ми говорили про там три моніторингові свердловини, які вдалося на одному з об'єктів, на одній шахті побудувати і вже отримані певні дані. Це добре. Але насправді система свого часу моніторингу підземним, ну, геологічним середовищем підземних вод була зруйнована. І нам потрібно зараз за допомогою, тут у нас присутні СХІД, РГП, Державної геологічної служби, Академії наук, зробити єдину таку, ну, базу даних по підземних водах. І це наша пропозиція по підземних водах цього регіону для того, щоб дійсно і РНБО, і профільні міністерства, Верховна Рада мала об'єктивну інформацію від дійсно фахівців, інформацію, яка була б отримана за рахунок обробки, фахової обробки, оперативної обробки поточних даних. І тут можна долучати і аерокосмічні методи, крім того, які дають дані про просадку території, про можливі там суви і таке інше, несприятливі інженерно-геологічні процеси, ну так і безпосередньо геологічні дані. Стосовно води, хотів би зазначити, да, що взагалі сьогодні була теза, що Донбас – це маловодний регіон, да, маловодний, але тим не менш до розвитку вугільної промисловості він забезпечував себе водою. Після того, як почалось будівництво шахт, да, вода була забруднена. І ми знаємо зараз, що офіційно це в нас там в районі 600 шахт на Донбасі, ще неофіційно від 2,5 тисяч до 6 тисяч за різними оцінками. В результаті був побудований канал Сіверський Донець-Донбас. Від цього каналу був збудований водопровід Південно-Донбаський, який забезпечує місто Маріуполь. Тобто проблема для води є для всього регіону. Але в той же час є ресурси підземних вод, в тому плані, що розвідані є і для Луганської області, і для Донецької області підземні води. Сьогодні ми говорили також про те, що нам важливіше – зберегти ці підземні води чи розбудовувати там промисловість чи економічну певну діяльність. Тобто ці підземні води, вони мають стати все-таки наріжним каменем майбутньої політики нашої в питаннях охорони довкілля і розвитку Донбасу. Стосовно декарбонізації, також, сподобалась ваша фраза, пані Лені Лесі, що за 30-50 років ми, звичайно, маємо вийти на декарбонізацію, і, тобто, ми маємо розуміти, що стратегічно шахти мають бути, ми маємо відмовлятися від шахт, має активно розвиватися цей проект з трансформації вугільних регіонів. І в зв'язку з цим, напевно, все-таки ми повинні думати про те, як створити єдину систему управління рівнями підшахтних вод на всьому Донбасі. І це має бути і відкачування води, і це має бути його очистка, щоб не було такого, що ми шахтні води просто скидаємо в Сіверський Донець. Питання, звичайно, надзвичайно коштовне, і навіть в Німеччині, в Рурі, виділяється близько 300 мільйонів євро в рік для підтримки рівнів підземних вод. Але від цього ми нікуди не дінемось, ми маємо думати про те, як цю систему створити, як її найкращим чином оптимізувати, щоб це було і економічно, і довкільно найбільш вигідно, така система. Але, знову ж таки, зазначаю, що для цього нам потрібна, фактично, постійно діюча система моніторингу за станом шахтних вод, за станом геологічного середовища як частини довкілля
цього регіону, яка має бути синхронізована із планом управління річкового басейну і взагалі з державною системою моніторингу довкілля. Дякую. Дякую, пане Руслане. Із наукових представників у нас є ще пан Яковлєв Євген Олександрович. Це старший науковий співробітник, доктор технічних наук Національної академії наук України. Євген Олександрович, ви з нами? Я не знаю. Я його не бачив в переліку, я перепрошую, через то я сказав деякі тези з його компетенції. А, ну, тим більше. Добре, тоді на цьому ми переходимо до представників громадськості, які безпосередньо стикаються з цією проблемою, працюють зі зверненнями громадян і безпосередньо також мають певні рішення, які би могли бути імплементовані на рівні державному. Пані Анастасія Бондаренко, яка є правовим аналітиком в благодійному фонді «Право на захист», а також дуже багато доклала зусиль для того, щоб ці комітетські слухання відбулися на такому рівні із забезпеченням представників абсолютно всіх фахових експертних тіл, які мають так чи інакше думку та вплив на вирішення проблеми затоплених шахт в Донецькій та Луганській області. Анастасія, вам слово. Дякую дуже, пані Лесю. Так, наша організація відома як організація, що надає юридичні послуги особам, які постраждали внаслідок конфлікту, але в 2019 році ми доєднались до 3P-консорціуму, який реалізує проєкт зменшення ризиків катастроф у Східній Україні за фінансової підтримки Євросоюзу. Як організація, яка є фахівцями в сфері правового аналізу, ми провели дослідження діючого законодавства України на предмет його відповідності Сендайській рамковій програмі зі зменшення ризиків катастроф. І за результатами цього дослідження діючого законодавства ми можемо сказати, що ми виявили наступне. У нас діюче законодавство України не містить норм, які б формували систему ризикоорієнтованого підходу. Ну і саме ми, як було в багатьох докладах сказано, да, що, як зазначили багато хто зі спікерів, що в нас, ми бачимо, що в нас немає комплексу, в нас немає системи. І це відображено в діючому законодавстві. У нас відсутня система, як така, ризикоорієнтованого підходу. Діюче законодавство не містить в собі норм, які передбачали комплексний захист об'єктів критичної інфраструктури. Як було зазначено, наприклад, Вітерецьку, да, яка на коли в нас пошкоджується водогін, і в нас місто там по 40 днів залишається без доступу до питної води, і процес відновлення цієї інфраструктури водопостачання, він дуже складний, і він відбувається лише на міжнародному рівні. Ми бачимо, що якщо б в нас була комплексна система захисту об'єктів критичної інфраструктури, можливо, якихось таких обставин можна було б уникнути. І третє, найголовніше, що б хотілося зазначити, що в нас відсутня загальнодержавна система комплексного моніторингу. Ми кажемо не лише про довкілля, ми кажемо про систему моніторингу ризиків виникнення надзвичайних ситуацій і природного, і техногенного характеру. Тобто ми аналізуємо та систему моніторингу, яка зараз є, там деякі елементи в нас. Ми бачимо, що в нас є аналіз поверхневих вод, ми бачимо, що відбувається аналіз стану атмосферного повітря, але все це не складається в єдиний комплекс, який би дозволив бачити картину в цілому і не дозволяє нам прогнозувати виникнення надзвичайних ситуацій і прогнозувати ризики. Тобто ми зараз, в нас та система, яка зараз існує в країні, вона орієнтована на подолання наслідків. Ми орієнтуємось на те, що в нас вже виникло. Є в нас вже забруднення, в нас є якісь об'єкти, вони вже щось зробили і вони забруднили довкілля. Що стосується шахт, ми бачимо, да? Ми вже працюємо з тим, що є, а не з прогнозами. Тобто в нас не прогнозуються ризики виникнення таких ситуацій і нема в законодавстві системи, яка б дозволила хоча б зменшити ризики виникнення таких ситуацій. Зі свого боку, ми, коли зробили такі висновки, ми попрацювали з технічними консультантами. Дякуємо нашим консультантам, ми розробили проєкт. Звісно, що це проєкт, це дуже загальна концепція, вона не претендує, я
на проєкт нормативного акту, але як концепція може бути розглянута, ми її подали до Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів. І ця концепція, власне, стосується концепція створення загальної системи моніторингу ризиків екологотехногенних. Тобто ми хочемо запропонувати створити таку базову платформу для того, щоб всі органи державної влади, які такі, тим чи іншим чином роблять моніторинг, або це довкілля моніторинг, або це моніторинг якихось об'єктів, щоб вони всі об'єднали свої зусилля і змогли обробляти цю інформацію на якійсь єдиній платформі. І це дозволить побудувати нормальну систему ризик-орієнтовану в законодавчому полі, в тому числі. І це буде покращувати обмін інформацією, тому що от ми зараз чули велику кількість спікерів, вони ще кажуть, у нас інформація є, щось десь збирається, в нас щось, якісь дослідження проводяться. Але вся ця інформація, вона не акумулюється на якомусь єдиному ресурсі, і нема доступу, от ви казали, так, будь ласка, розширте доступ щодо того звіту, будь ласка, надайте інформацію щодо таких ось досліджень. Нема платформи, яка б дозволила обмінюватись інформацією, нема єдиного джерела, де і фахівці, і представники органів державної влади, і міжнародних організацій змогли б об'єднатись і обмінюватись цією інформацією. І от ми запропонували таку концепцію створення такої системи, моніторингу екологічно-техногенних ризиків, яка б дозволила збудувати цю платформу і підняти якість моніторингу на новий рівень, включити до цього моніторингу всі необхідні елементи, в тому числі моніторинг підземних вод, в тому числі моніторинг хімічного стану шахтних вод і рівня шахтних вод в шахтах, тому що це зараз державним моніторингом не передбачено. У нас є моніторинг, який там була постанова Кабінету міністрів, яка в нас в 98-му року встановила засади проведення моніторингу довкілля. Так от, ця постанова, вона не передбачає, що в нас буде на постійній основі здійснюватись, наприклад, моніторинг підземних вод, на постійній основі здійснюватись моніторинг шахтних вод. А ми бачимо зараз і по запросу, і по цій ситуації, ми бачимо, що в цьому є потреба. І це потреба саме в тому, щоб цей моніторинг був комплексним, щоб воно поєднувалось в єдину якусь систему і давало нам розуміння ризиків, і як аналізується цю ситуацію, давало нам можливість розробляти заходи на всіх рівнях, на державному рівні, на рівні Верховної Ради, Кабінету міністрів і на локальному рівні розробляти заходи з протидії і виникнення таким надзвичайним ситуаціям. Якось так, дякую. Анастасія, дякую. І ті пропозиції, які були висловлені, вони безумовно врахуються. І на Мінфін буде зроблено відповідні запити і пропозиції. Єдине, що тут буде так само від нас, як від комітету, від Верховної Ради, звернення вже до громадськості, щоб також ви не покладали руки і продовжували ті ж самі зусилля і такі самі звернення, тому що тут лише комплексним підходом можна буде зрушити це питання з місця. Я маю на увазі питання виділення належних коштів, належного фінансування для того, щоб моніторинг і контроль був здійснений на належному рівні, щоб дані були акумульовані в одному місці і щоб ці дані були в доступі для населення з відповідними, можливо, і коментарями, і реакціями від Міністерства охорони здоров'я. Я тут хочу теж нагадати про тезу, яка звучала, що є цілі населені пункти, які вже є непридатними для життя через абсолютно зруйновані джерела постачання питної води і через зруйноване довкілля. Тому ці питання мають стояти високо на порядку денному і мають належним чином бути фінансовані і мають належним чином бути забезпечені з точки зору наявності системи обліку даних, доступу до них та технологій по збору цих даних. Далі в нас за списком пан Володимир Казимирович Єлець, координатор приймальні Української гельсінської спілки у місті Торецьке. Володимир Казимирович, ви з нами?
Анастасія, не чути вас, включіть мікрофон. Ні, це не до мене. Окей. Добре, Гельсінської спілки немає, хоча вони хотіли виступити. Давайте так, тоді у нас ще з заявлених спікерів в громадському секторі залишилось двоє. Це Яна Жовниренко, Агентство технічного співробітництва і розвитку ACTED. Теж ні. І Фундація «Відкрите суспільство». Леся Шевченко? Теж ні. Від «Екодії» хтось буде говорити? Так, я тут. Давайте зараз камеру вимкну. Супер. І Сергію, пане Сергій Третьяков, я теж бачу вашу руку. Ви наступний. Так, доброго дня всім. Мене звати Костянтин Криницький. Я керівник відділу енергетики в громадській організації «Екодія». І «Екодія» разом з нашими українськими та німецькими партнерами співпрацюємо з громадськими організаціями та місцевою владою в 7 шахтарських містах Донецької області, а саме в Покровську, Добропіллі, Селидовому, Вугледарі, Новогродівці, Марнограді та Турецьку. І минулого року вони об'єдналися в платформу сталого розвитку вугільних міст якраз задля і навколо теми справедливої трансформації власного регіону в умовах цієї світової декарбонізації та поступової відмови від вугілля. І взагалі проблема шахтної води вона є майже в кожному шахтарському місті. Європейські досвід доводить, що існують рішення для повторного її використання. По-перше, це можуть бути проекти з очистки шахтної води та використання її для, з одного боку, технічних потреб або навіть для подачі в мережу, а також використання цієї води для теплової генерації через встановлення теплових насосів. Це є дуже проста технологія, яка поширена в Європейському Союзі. А як вже сьогодні, я вже чув, зазначалося, в цьому році, в травні, було створено на національному рівні координаційний центр з питань трансформації вугільних регіонів та почалася розробка державної програми трансформації до 2027 року. І це є дуже доброю новиною, показує, що держава нарешті розуміє важливість і складність проблеми та намагається вирішити та спланувати. Тому наша якби основна рекомендація полягає в тому, щоб питання шахтної води, подібних проєктів з їх використання закладалися і малися на увазі при розробці відповідних програм. Адже такі проєкти вони можуть створити як робочі місця, що буде дуже актуально для регіонів після закриття шахт, так і вирішить конкретні питання, наприклад, теплозабезпечення. Адже багато шахтарських міст все ще опалюється за допомогою вугілля, що ви можете якби уявити, негативно впливає на здоров'я населення та навколишнє середовище. Плюс проєкти подібного масштабу вони можуть і мають мати не просто позитивний ефект для одного конкретного міста, для одного якогось пілоту, а й для цілого регіону, щоб результати таких проєктів можна було мультиплікувати на інші шахтарські міста і зробити це позитив і добрий поштовх для всього розвитку всього регіону. В мене все. Дякую. Дякую дуже. З громадськості у нас все. І я тоді буду запрошувати до вже фінальних завершуючих ремарок. І так, пане Сергію, це якраз до вас. Ви як представник і обраний представник Донецької ОДА можете сказати безпосередньо теж з перших слів, враховуючи все те, що було почуто, і ваші такі побажання, рекомендації, до рекомендацій цих комітетських слухань. Давайте вам як першому з заключних слів. Добрий день, дорогі друзі. Я являюсь депутатом Донецького обласного совета і більше 10 років возглавляв Донецьке обласне управління охорони окружающей среди. И поэтому то, что сегодня звучит, что тема подземных вод, шахтных вод, это тема там звучит 17-го года, 14-го года, эта тема звучит уже десятилетиями. Это тема, которая поднималась специалистами, экологами Донбасса вот десятки раз. Я лично выступал на совещании министров охраны окружающей среды Европы в Сербии в 2007 году с докладом о охране окружающей среды Донбасса, и там посвятил этому отдельный участок работы. Я был участником нескольких совещаний рабочей группы по мониторингу окружающей среды Организации Объединенных Наций в Женеве, где выступал по главным вопросам. И вот сегодня, кстати говоря, пани Мария из Министерства экологии сказала о том, что если есть какие-то рекомендации, пани Мария, вот в Женеве в составе экологической группы по мониторингу окружающей среды
экономической комиссии ООН постоянно участвовал представитель министерства. Там рассматривались рекомендации ООН для стран ВЕКЦА, Восточной Европы, Кавказа, Центральной Азии. Вот там все написано. Пожалуйста, поднимите эти документы, в принципе, и используйте их в рамках разработки тех рекомендаций и тех методик, которые, в принципе, нужны здесь, в том числе по подземным шахтным водам. Я хочу обратить внимание всех присутствующих в том, что сегодня, к сожалению, много разговаривая на тему подземных вод, шахтных вод, в Украине мало что делается. Я сегодня абсолютно поддерживаю Ермакова выступление, очень правильное, что сегодня проблема подземных вод, она требует решения на государственном уровне, как и всегда это было. Но, дорогие друзья, в основе ее лежит мониторинг. И то, что сегодня вот мне понравилось последнее выступление общественности, мы впервые на протяжении всего нашего совещания услышали от общественности, что требуется создание единой комплексной системы мониторинга окружающей среды в Украине. К сожалению, у нас сегодня есть отдельные ее элементы, а сегодня есть субъекты, в принципе, мониторинга. Но Министерство экологии, которое должно в соответствии с законом о охране окружающей среды стать центральным органом мониторинга окружающей среды, к сожалению, таким органом еще не стало. И эту задачу нужно решить. Я думаю, что комитетские слушания вот помогут Министерству экологии заняться своей основной задачей, особенно в условиях сегодняшнего времени и тех задач, которые должно выполнять Министерство и Кабинет министров. Так вот, если говорить о мониторинге, а что такое мониторинг? Это анализ и прогноз. Без анализа и прогноза нельзя разработать никаких, и не нужно разрабатывать какие-то мероприятия или программы. У нас сегодня стратегий полно. Стратегия развития Донецкой области утверждена в этом году областной администрацией до 2027 года. Сегодня пан Резников разрабатывает стратегию развития Донбасса. Вот, везде все стратегии разрабатывают. А где в этих стратегиях, в принципе, на основе того мониторинга, вот проблема шахтных вод, о которых мы сегодня говорили. Я думаю, что комитет должен обязательно здесь занять наступательную позицию, и в эти стратегии не должны обходиться без вот данного проблемы. Я еще хочу однозначно сказать, что проблема подземных шахтных вод – это не только одна проблема наших угольных предприятий, а проблема горных породных отвалов. Она что, не существует для Донбасса как таковая? Она одна из первейших, в принципе, существует. И так далее. Вопросы, где говорили, инженерных коммуникаций. Ну, нет в мире территорий, подработанных, где живут люди. Шахты Германии, Польши и так далее, они не... Города не строились на подработанной территории. У нас, естественно, вся инфраструктура скрипит, трещит, лопается. И это уникальный опыт Украины, стран, которые Европы, которые, в принципе, мы это дело создали. Поэтому предложение, которое я хочу озвучить, безусловно, хотелось бы, чтобы система мониторинга окружающей среды вот сегодня имела не просто декларирование. Я должен, кстати, напомнить, что с 1 января 2019 года вступил новый порядок мониторинга водных ресурсов Украины. А почему сегодня вот он не прозвучал, а что же сделано по этому вопросу, по этому новому порядку? Кстати говоря, я думаю, что желательно, чтобы на следующих слушаниях мы начинали как раз с вопроса вот по анализу от Министерства экологии природных ресурсов, по мониторингу любой проблемы, которые они должны, естественно, прогнозировать, а на базе этого разрабатываются соответствующие потом программы. Поэтому это первая задача. И вторая задача, я хочу сказать, что программа эколого-ресурсного восстановления Донбасса, это программа, ну, о которой тоже говорят неоднократно. Экологическая лига Украины провела несколько конференций в 2014 году и, если память не изменяет, в 2018 году. Я тоже участвовал в ней подготовке, и мы там, это была тема военные последствия, последствия военных действий на охрану окружающей среды Донбасса. Там разработаны были прекрасные мероприятия. Здесь, собственно говоря, многие участники, я вижу, участвовали в этих конференциях, в принципе. И что дальше, как среагировало на это министерство как таковое.
Я думаю, что программа, о которой вы говорили, эколого-ресурсного восстановления Донбасса, и с учетом Северского Донца, который, кстати, носит международный характер, характер обеспечения водой той же России, ведь еще много лет тому назад, в принципе, поднимался вопрос по Северскому Донцу, его воды начинаются в России, заканчиваются в России. И были поручения президента по данному вопросу. Я понимаю, что эта тема сегодня, в принципе, может рассматриваться только в Минске на, в принципе, межведомственной группе. И я должен сказать, что я как депутат писал запросы на Резникова с предложением, в принципе, разработать порядок обеспечения водой и тех территорий, и этих территорий, в основе которых лежат, в том числе, системы мониторинга, в принципе, но так оно и осталось. Я думаю, что это задача на сегодняшний день, с учетом военных действий, которые идут на конфликте, должно быть утверждено вот в Минске, и это может лежать тогда в базе для ее выполнения всеми структурными подразделениями, структурами вот на Украине. Спасибо. Дякую дуже. І до нас приєднується пані Яна Жовнаренко теж на висновки. Прошу вас в такому форматі резюме того, що має бути зроблено найближчим часом для врегулювання ситуації. Доброго всім дня. Я прошу вибачення за те, що приєдналась трошечки пізніше. Я, чесно кажучи, не маю уяви, про що ви казали, але не знаю, може це не буде доречно у цей час. Я б хотіла сказати, що АКТЕТ, я співробітник організації, міжнародної організації АКТЕТ, провела гідрологічне дослідження стану шахтних вод у Торецьку. Не буду довго розповідати про це, що там виявили результати, але ситуація, я можу так сказати, взагалі не дуже така уж, ну, от прям зовсім критична, але є загроза виходу шахтних вод на поверхню. Ми багато розмовляли з експертами, вони кажуть, що там є такий як насув, як вони кажуть, під землею, який стримує додаткову воду, що може йти з окупованих територій. Тобто наразі такий насув є, і він захищає трошечки. Але показники води, які було взято ось в декількох точках, вони чим ближче до лінії розмежування, тим вода гірше. Це може говорити про те, що йде додаткова вода з тої території, що забруднює воду, так сказати, нашу. І це може свідчити про те, що дійсно так, вода насувається, і виходи шахтної води на поверхню через деякий час дуже ймовірні. Тобто, ну, тут вихід тільки один – ставити додаткове обладнання у шахти. Таким чином, щоб вони були спроможні відкачувати додаткову воду. Ну, собственно, так кажучи, от такий мій коментар. Може, звісно, це обговорення було зараз не про це. Ну, якщо у вас є питання, або, може, зауваження, або ви мені щось хочете сказати, то, будь ласка. Яно, дякую. Насправді, це ваш коментар вписується в загальну канву дискусії. І в нас було дуже якісні більше ніж півтори години, майже три години обговорення, питання, яке зараз загострилося, яке не втрачає своєї актуальності вже десяток років, але з 14-го року питання затоплених шахт, підтоплених шахт на Донбасі, питання якості води в Донецькій, Луганській області стало ще більш актуальним через бойові дії, які відбуваються внаслідок російської збройної агресії. Питання в тому, що шахти є основним джерелом забруднення питної води. Забруднення річок, забруднення колодязів, забруднення озер, забруднення ґрунтових вод.
Якщо з цією ситуацією зараз нічого не робити, то в результаті можуть постраждати мільйони людей, які проживають як в Україні, так і в сусідніх державах. І я говорю зараз не лише про мешканців безпосередньо Донецької і Луганської області. Як зазначалося експертами, водні об'єкти, вони всі є пов'язані між собою єдиною системою. І коли забруднюється одна річка, то вона тягне за собою забруднення цілої мережі водних об'єктів, і вона впадає в інші річки, в озера, в моря і так далі. Крім збитків, які можуть бути завдані населенню, ми говоримо ще про безповоротні екологічні наслідки, про збитки довкіллю, про збитки флорі і фауні, яка нищиться. Що з цим з усім робити? Це обговорення дало нам змогу зібрати пропозиції і коментарі, і зауваження як від політиків, так і від представників урядового сектору, від Державного водного агентства, від Державної екологічної інспекції, від Міністерства енергетики, від Міністерства довкілля. В подальшому ми будемо також звертатися комітетом до Міністерства охорони здоров'я, до Міністерства соціальної політики, щоб отримати їх дані і їх бачення вирішення проблеми. Також до нас долучилися представники громадськості, науковці та представники міжнародних організацій, таких як ООН та ОБСЄ, які в свою чергу висвітлили можливі шляхи вирішення проблеми з забрудненою водою внаслідок затоплених шахт. Ці всі надбання нашої конференції, нашого обговорення будуть оформлені в рекомендації комітетських слухань Комітету з питань захисту довкілля та управління природними ресурсами. Після їх затвердження конкретні рекомендації, конкретні запити, звернення на урядові структури, на органи місцевого самоврядування будуть надіслані, і в подальшому це питання стане одним із тих, які комітет буде моніторити, я сподіваюся, що як мінімум на піврічній основі. Наше завдання з вами зараз – це не покладати рук і об'єднати зусилля парламенту, уряду, місцевого самоврядування, громадськості, науковців задля того, аби на внутрішньому рівні організувати програми і добитися фінансування, яке би дало змогу їх реалізовувати. І з іншого боку, залучити належну міжнародну підтримку, міжнародне фінансування для вирішення питання з забрудненими водами і затопленими шахтами, які мають місце на сьогоднішній момент на тимчасово окупованих територіях України, на непідконтрольних територіях. Відповідно, ця наша співпраця, я сподіваюся, дасть поштовх до нових дій, до нових рішень, які будуть реально імплементовуватися. І в подальшому, протягом наступних півроку, року, ми зможемо вже з вами зустрічатися і говорити про результати. Що я можу сказати щодо конкретних рекомендацій? Проєкт буде вам надісланий, але однозначно одним із пунктів буде винесення це питання на ще більш широке обговорення і на проведення парламентських слухань на цю тему. З залученням уже абсолютно всіх відповідних урядових структур, з належним рівнем підготовки і з оприлюдненням даних, які державні структури кажуть, що в них є, що вони моніторяться на системні основи. Я дуже дякую всім за увагу, я дякую всім за приділений час цьому питанню. Питання є вкрай важливим, і я дякую всім за розуміння цього.